цієї туди не можна, там вогонь. Ти що, мені покинути людей? Давайте виходимо, швидше, швидше. Де твій брат? Відповідай! А от іще невеличкий сюрприз. Смертельна пастка, до якої потрапили наші герої, перевернула їхній світ з ніг на голову. Ліда не могла змиритися з утратою матері, а от Сашко був готовий викреслити життя найближчу людину. Утім, все це було до того, як вони потрапили в біду. Ви дивитеся «Виклик». Мене звати Світлана Усенко. Не перемикайте, бо далі на вас чекають дві небезпечні операції порятунку, які поставили під удар життя навіть самих рятувальників. Ліду, доню, а куди ти зібралась? Важливо. Мені важливо. Ага, ти на маму наплював? Так чого ти до мене лізеш? Зникну, як вона, і все. Ніхто не шукатиме. Ліду, ми не можемо шукати її вічно. Життя триває. У кого воно триває? У тебе? А мама, може, вже десь мертва лежить. Народ, не сваріться. У мене для вас чудова новина. Мені запропонували роботу. І ви ніколи не здогадаєтесь, де. О, ну, кажи вже. У столиці! Па-па-па-пам! Чудово. І коли? З першого числа. Обіцяють оплачувати квартиру. Тож, як влаштуюсь, приїдете до мене. Ну і почнемо все спочатку. Я нікуди не поїду. Ви всі забули про неї. Вам все одно, де вона і що з нею? Лідо, ти помиляєшся. Ліда, заспокойся. Ненавиджу вас! Ненавиджу! Я сама її знайду. Не бійся, баді. Зараз тобі почистять вуха, і ми підемо. Саша, я зараз хочу тебе з деким познайомити. Але спочатку я маю дещо сказати. Що? Ми з твоїм татом розлучаємося. Як це? Так буває, але ти не переживай. Не переживай? Коли ти це надумала? Давно? Доки тато там, ти тут все за нього вирішуєш? Чекай, дай мені пояснити. Я нічого не хочу слухати. Я поїду до тата і буду жити з ним. Саш! Я майже закінчила, сподіваюсь, вам подобається. А ось так виглядає здалеку. А от іще невеличкий сюрприз. Андрій, що мені робити? Я намагалася йому сказати, але він не сприймає. Ходи до мене. Ходи, ходи. Що? Так от чому ти? Вирішила розлучитися. Не хвилюйся. Він ще дитина, йому потрібен час. І то ще раз кажу. Зрадниця. Баді, я тебе зараз заберу. Почекай. Баді. Мій хороший, зараз я заберу тебе, і ми підемо звідси геть. Поїдемо до тата в Америку. Баді! Ну, баді! Кабінет ветеринара спалахнув миттєво. А оскільки будівля була старою, то пожежна сигналізація не спрацювала. Через велику кількість легкозаймистих речовин вогонь швидко поширювався клінікою.
Де я? Що за день, блін? Хвилюйся. Як Ейсон? Яке перечуття, не вигадуй. Все нормально. Я теж вже скучив. Сусі-пусі. Добре, Надюшка. Дома побачимось. Цілуй малого. Що там? Надька твоя знову набридає. Не Надька, а Надя. Не набридає, а хвилюється. Добре, що за мною так ніхто не хвилюється. Ти серйозно? Ну реально, головняк який. Дзвонить, накручує. От кому це потрібно? Мені. Я радий, що в мене є дружина і син. Ну, кожному своє. Ходімо, не перезмінку. Шикуйсь! Рівнясь! Струнко! Бійці, доброго ранку! Здоров'я, товариш майор! Вільно! Караул, що міняється, все передали новому. Так точно. Дозвольте питання, товариш майор. Дозволяю. А де майор водолага? Ваш начкар травмував ногу на минулій зміні. І зараз в лікарні. Тому за наказом начальника частини замість нього заступаю я. Питання ще є? Ні. Минула зміна. Вільно! Нова зміна. Увага, перший і другий відділення на виїзд. Говорить ветеринарна клініка. Ну чого стоїмо? Чого тривогу? Швидко по машинах! Тобі початок зміни. Коли наші хлопці їхали на той виклик, вони були переконані, що ви впораються дуже швидко. Зазвичай такі клініки розташовуються в одно- або двоповерхових будівлях. Втім, все сталося набагато складніше, ніж ми очікували. В тих приміщеннях була купа несподіваних для нас пасток, в одну з яких і потрапив наш рятувальник. Пожежа! Де баді? В процедурні його не було, там був вогонь, я не зміг все перевірити. Що я скажу, Саші? Він же мене ніколи не пробачить. Послухай, він може вже вибіг звідти, в мене в вольєрах повно тварин. Юля! Тварини з вольєрів позабрали. Ні, ще не встигли, але Галка побігла. Баді міг злякатися і заховатися, його треба знайти. Стій, туди не можна, там вогонь. Ти пропонуєш мені стояти і чекати? Стій, я тобі сказав, стій! Баді! Баді, до мене! Баді, до мене! Саша, що ти тут робиш? Ти ж пішов! Баді! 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 Ти що, здорів? Ми зараз можемо задихнутися швидко! Я з тобою нікуди не піду! Відстань від мене! Я бачив, як ти цілувався з ветеринаром! Ти зрадниця! Зараз не час з'ясовувати стосунки. Ми можемо все помогти. Будь ласка, пішли. Я без Баді не піду! Саша! Баді! Алло? Так, її брат. Що? Який стрім? Куди провалилась? Я майже закінчила. Сподіваюсь, вам подобається. От зараза. Так. Алло, тату? Та літка в біді. Там на якомусь закинутому заводі щось сталося, кудись провалилось. Я зрозумів тебе, синку, так? Я вже біжу туди. Так, я викликаю рятувальників. Добре, давай. Останнім часом Василь Паньківський жив наче у суцільній чорній смузі. І почалася вона ще від народження Ліди. Дружина Оксана не хотіла цієї дитини, втім Василь наполіг зберегти вагітність. Під час декрету Оксана втратила роботу, впала у депресію і почала пиячити. Багато років чоловік намагався відзвичаїти жінку від чарки, втім останнім часом здався. Переїхав разом із дітьми до орендованої квартири, але це рішення тільки загострило його конфлікти з донькою.
Третя ланка! Розгортайте рукави! Друга! Підключайте гідранти! Перша ланка! Підете в розвідку, перевірите, чи там залишилися люди. Шановні, я вас прошу, відійдіть на безпечну відстань! Тут є ще люди і тварини! Скільки людей і тварин? Та хто його знає, тут таке почалося, тварини у вольєрах лишились! Шпачинський! Шурік, в приміщенні залишилися люди і тварини, треба негайно всіх вивезти звідти. Слухай, за мною! Швидше, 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 хлопці! Рідина, що вилилася з діжки, мала їдучий запах. У дівчини миттєво почало дерти в горлі. Сльозилися очі. Це були перші симптоми отруєння парами пестицидів. І чим довше Ліда знаходилася у приміщенні, тим зменшувалися її шанси на виживання. Тому, рятуючись від отрути, дівчина втекла до іншого приміщення. На щастя, підвальні лабіринти закинутого заводу дозволяли це зробити. Ліда! Ліда! Ліда, ти тут? Блін. Ліда, потерпи. Я зараз біжу. Мамі! Заберіть її звідти. Тихо, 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 ти, нехай не відійди. Сосна, 51-й. У нас двоє потерпілих, але в приміщенні ще є люди і тварини. Вам зрозуміло, заправляю до вас ще одне відділення. Дякую. Там залишились люди і тварини. Скільки людей, скільки тварин? Галя ветеринар і Оля десь зникла. В приміщенні є балони з киснем? Так, ми саме днями замовили 20 балонів. Вони на складі. Де склад? Ось там. Кисень в балонах – звичайне явище для лікарень, та й ветеринарних теж. Його використовують під час операцій. Від нагрівання вони можуть вибухнути. Тому в той день у нас було два першочергових завдання – вивезти людей та тварин та вчасно винести балони. Адже сила вибуху могла бути дуже потужною. Тут є хто? Це пожежні, відгукніться! Може встигли видихнути? Шурік, у приміщенні ще лишилися люди. Зазирайте у всі кабінети, ви повинні їх знайти. Вас зрозумів, командир. Валік, тут вже, мабуть, нікого немає. Шукаємо там, де заблоковано вогнем. Баді, дуркоте, йди до мене. Давай, швидше на вихід. Ось іде. Швидше сюди на вихід. Давайте на вихід. Давайте, давайте, давайте. Оце завод. Просто в якісь руїни. Ой, Макаров, раніше це був дуже великий завод, а зараз
довели країну. А ви, капітан, застримуйся саме на стальниці. Макаров, а скажи мені, а що було поганого раніше, коли все працювало, а? Так, припинили ці балачки. Ви сюди не на промислову екскурсію приїхали. Давайте, давайте бігом, діставайте все необхідне. Шукати тут буде складно. А де саме воно впало, невідомо? Ага. Лейтенанте, може тобі ще й місце на мапі позначити? Давайте, швидше! Слухай, а батько точно не знає, де вона ховається? Її брат повинен бути вже десь тут, але з ним немає зв'язку. А, то він теж десь тут? Тепер нам треба знайти не одного, а двох підлітків, це? Макаров, ти помовчиш чи ні? Сосна, 71-ша, ми прибули на місце виклику. Починаємо пошук потерпілих. Заходимо. Коли нам повідомили про те, що дівчина кудись провалилась на старому заводі, ми взяли все необхідне обладнання для того, щоб витягувати людей із підвалів, ям. Але, як виявилося, все ж таки ми не все прорахували наперед. Ліда! Ліда! Давайте виходимо! Швидше, швидше! Ви біжіть до виходу. Валік, виводь людей, а я перевірю вам той кабінет. Командир казав про ще одну лікарку. Журик, я з тобою. Виводь людей. Це наказ. На той момент ми не знали, що саме вибухнуло. Кисень, перекисень водню, газ. В кожній лікарні повно вибухонебезпечних речовин. Найголовнішим для нас питанням було, чи постраждав наш рятувальник. Юлія Максимівна, у нас тут ціле мистецтво. Вона була тут. Юля! Оу. Сюди! Слухай, я бачу телефон. Здається, вона тут впала. Аго! Є хто живий? Не рви горло, Гриш. Зараз я спущусь туди, всіх врятую. Влада, стій! Що? А що сталося? Чуєте запах? Ага. Начебто хтось картопельку смажить. Я думав, це мене глючить, бо я голодний. Я не думаю, щоб хтось тут смажив картоплю. 71-й, Сосна. Ми пробили цей завод. Тут після його закриття нелегально зберігали пестициди, а потім поліція накрила цю контору. Оце так сюрприз. Хіміків повідомили? Так, вони вже виїхали до вас. Зрозуміла. Відбій. О, звідки запах? Пестициди, відходимо! Влад, швидше. На жаль, нам і досі доводиться ліквідовувати склади із радянськими пестицидами. Ці хімікати, давно непридатні до використання, зберігаються без охорони у резервуарах, термін придатності яких теж давно минув. Зазвичай, коли отрутна хімія вступає в реакцію, то пахне чимось схожим на смажену картоплю. Саме цей запах і насторожив наших рятувальників. Лейтенант Починський, відповідає. Я в нормі, командир. Що це вибухнуло? Де ти? Перевіряв операційно. І тут щось вибухнуло. Мене заблокувала шафа. Зараз спробую вилізти сам. Спробуй сам, але тримай мене на зв'язку. Тут ще один сюрприз. Кисневі балони на складі. Тому хлопці спочатку дістануть їх, а потім прийдуть по тебе. Зрозумів, командир. Але я тут не один. Тут лікарка. Непритомна. А щоб ти був здоровий. Командир, я піду за ним. Ні, не підеш, в нього ще є кисень. Але якщо ті кляті балони вибухнуть, тут рознесе піврайону. Тому ти краще біжи з другим відділом на склад. Як зріжуть грати, допоможи їм передати все сюди. Слухаюся. Моя маня. Мені не треба.
Все і так ясно. Ти багато чого не знаєш. Я тобі не хотіла казати, хочу слухати. Але якщо вже так, то... Ти зрадниця. Чекай, ти нічого не знаєш. Ти брехала мені про все. Про тата, про ветеринара. Так, я не все говорила, але тільки заради тебе. Я напишу татові. Нехай він мене забере до себе. Саш, ну перестань, а? Зуна. Роман між Ольгою та ветеринаром Андрієм спалахнув кілька місяців тому. І для цього були цілком зрозумілі причини. Чоловік Ольги вже давно працював в Америці. Там фаховий айтівець настільки адаптувався до нового життя, що, схоже, додому повертатися не збирався. Його грошові перекази для дружини та сина ставали дедалі рідшими, а згодом припинилися геть. Нещодавно чоловік заявив, що хоче розлучення. От тільки Сашко про це нічого не знав. А ти чого тут стоїш? Де ж почався? Моя мані, вона там залишилась. Кішка? Так, вона після операції. Я прийшла її забрати. Візьми мого баді. Тільки тримай міцно. Я скоро прийду. Саша, повернися, туди не можна. Стій, стій, я сам. Стій! Стояти ти куди? Перша ланка. У будівлю забігло двоє людей. Швидше, швидше! Не плач. Вони знайдуть твою маню. Обов'язково знайдуть. Іди до мене. Не бійся. Маня! Саша! Саша! Саша, ти тут? Ходімо звідси, там вогонь. Ні. Спочатку поясніть, що це? І чому це тут? Це Оля, твоя мама, мене попросила. Ви брешете. Вона зрадила батька і мене. Не кажи так, це неправда. Батько постійно присилає посилки з подарунками з Америки. Він пам'ятає мене. Подарунки, ти кажеш? Ну, ось твої подарунки. Чого це тут? Я питаю, чого це тут? Та твій батько давно не присилає тобі вже ніяких подарунків. Мама твоя не хотіла тебе засмучувати. Ці всі листи писали ми з твоєю мамою разом. Зрозумій, у твого батька вже інша сім'я. Ні. Ви знову брешете. Думай, як хочеш. Виберемося звідси. Зателефонуєш своєму батькові і сам у нього все запитаєш. Ходімо. Ходімо. Лейтенант Шпачинський, відповідай. Лейтенант Шпачинський, відповідай. Я в нормі, командир. Але сам вибратись не зможу. Дуже важка шафа виявилась. Лейтенант Шпачинський, ти мене чуєш? Як потерпіла? Жива? Ви мене чуєте? Здається, непритомна. Зрозумів. Тримайся, кисню вистачить. Скоро бійці прийдуть за вами. Де Шурик? Я дружина лейтенанта Шпачинського. Що ви тут робите? Я прочитала про пожежу в телеграм-каналі. Подзвонила в частину, сказали, ви тут. А мені сон поганий наснився. Де Шурик? Що з ним? Ваш чоловік всередині, з іншими бійцями. А зараз відійдіть на безпечну відстань. Про такі моменти не розповідають у новинах. Ви не прочитаєте про це пост у соціальних мережах. Адже кожен виклик для рятувальника так само є викликом і для його родини. Батьків, дружин, дітей. Надія Шпачинська була саме з тих молодих дружин, які ще не звикли до мовчазного і тривожного очікування. Тому, відчуваючи неспокій за чоловіка, вона залишила сина у батьків і прибігла на пожежу до ветлікарні. Реальна небезпека загрожувала рятувальникам і на закинутому заводі, адже протихімічного захисту вони не мали, а сидіти, склавши руки, доки у небезпеці були люди, так само не могли. Ну,
І чому пішли там дівчина в небезпеці? Лейтенант, нагадай мені перше правило рятувальника. Забув? Перше правило рятувальника – оціни власну небезпеку, а вже потім рятуй. Там? Ми туди не можемо йти без відповідного спорядження. Гриша, береш Макарова, одягаєте апарати і обійдіть завод. Шукайте хлопця, брата дівчини. Він вже повинен бути десь там. Я не розумію, чого його телефон не відповідає. А мабуть, десь теж впав. Я не розумію, навіщо вони всі сюди пнуть, а? За адреналіном, Гриш, але тобі й не зрозуміти. Ой, Макарова, я подивлюся, ти в нас такий жартівник. Хлопці, тільки не геройствуйте. Ми не знаємо рівень небезпеки. Як прийняли? Нормально. Прийняв. Сосна, 71-ша. Ми чекаємо на хіміків. Хіміки вже на під'їзді. Прийнято. Відбій. Люди! Допоможіть! Рятуйте! Крики дівчини про допомогу почув її старший брат. Утім, через вибиту під час падіння щелепу хлопець не міг говорити. Тоді він і згадав їхню давню дитячу гру – перестукування. Вадик! Ти де? Вадик! Вадик, ти де? Я жив. Що? Я не розумію. Говори чіткіше. Ти вдарився? Тобі важко говорити? Ти згадав наш дитячий шифр? Вадик, забери мене звідси. Як багато змінилося з тих пір. А що я маю знати? Те, що батько покинув маму, і тепер вона в біді? Та виміри вже тут. Можливо, цей завод порохова діжка, а ми цього навіть і не знали. Люта Цикисла, де вас шукати? Ми на місці. Я тут. Ходімо зі мною. Скоріше, я покажу вам місце, де впала дівчина. За інструкцією ви не можете піти. За інструкцією? Серйозно? Ти що мені, покинути людей? Що ж ми тоді за рятувальники? Ну тоді перевдягніться і ходімо. Хлопці, видайте їй костюм. Зараз зробимо. І давайте швидко. Командир, ми на місці. Хлопці готові приймати балони зсередини? Балони стоять у правому куті від вас. Зрозумів? Зрозумів, командир. Ні, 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 ні,
Отрапляння пестицидів на шкірні покриви спричиняє дуже сильні опіки, а вдихати випари хімічних речовин взагалі дуже небезпечно, адже вже за 30 хвилин з'являється сильний кашель, відчуття нестачі повітря, блювота, і вже за 15 хвилин може розвинутися набряк легенів, і без невідкладної допомоги це гарантована смерть. Гриш, сюди! Люта, кутовий! Брата знайшли, він поранений! Витягаємо нагору! Зрозуміло, Гриша, якщо лазити звідти, там небезпечно, хіміки вже тут. Давай! Швидше! Ось, давайте, швидше, в нас багато роботи! Де Шурік? Ти куди? Його там немає. Йди. Валік, де Шурік? Валік, що з ним? Де твій брат? Відповідай! Надя, заспокойся. Подивись мені в очі. Ну, ти мені віриш? Значить, все буде добре. Іди з хлопцем. Шпачинський, Журавель, прийом. Шпачинський, відповідай. Слухайте мене всі уважно. Закінчите з балонами. Перша ланка шукає Шпачинського. Мої хлопці знайшли одного потерпілого. Тут ще має бути дівчинка. Тут дуже брудно, рівень зашкалює. Якщо дівчинка десь тут, то їй дуже не повезло. Там не можна бути тут, це небезпечно. Я чую, це вже 20 років. Спускаємось туди. Це наказ. Хлопці, Вадик, приймайте його. Вадик, він не може розмовляти, у нього щелепа вибита. Де Ліда? Де Ліда? Пустіть мене. Та зачекайте, вам туди не можна, там дуже небезпечно. Якщо з нею щось станеться, я цього не переживу. Її шукають і обов'язково знайдуть. Це я винний. Треба було їй все розповісти про матір. Так, а що з її матір'ю? Мила. Після народження Ліди почала випивати і потроху скотилася. Ну, а де вони зараз? В тюрмі. Останнім часом матір Ліди та Вадима не виходила із запою. Під час чергового застілля вона зчепилася з товаришкою по чарці та настільки сильно штовхнула її, що та впала і вдарилася скронею об кут батареї. Жінка загинула. Оксану заарештували, а Василь із сином так і не наважилися розповісти Ліді правду. Тому й вигадали легенду, що матір десь поїхала і зникла. Лейтенант, ти мене чуєш? Відповідай. Шпачинський! Командир майже близько. В нього, мабуть, скінчився кисень. Менше слів, сержант. Негайно діставайте його. Дихального повітря в балонах вистачає приблизно хвилин на 40. Але ж ми всі дихаємо по-різному. Тому кожен рятувальник має самостійно розраховувати рівень його залишку за манометром. Ми сподівалися, що нашому бійцю, заблокованому шафою, його вистачить. Бо в першу чергу ми мали винести кисневі балони з палаючої будівлі, аби запобігти масштабному вибуху. Та дістатися них було набагато складніше, ніж ми розраховували.
Я сподіваюся, поліція його відшукає. Бачу джерело! Не наближайтесь. Вона тут! Сюди! Забирайте її скоріше. Чуєш, Гріш? Ти думаєш, що приховуючи від доньки правду, він робить краще? Влад, зрозумій, не так легко прийти і сказати доньки, що твоя мама у тюрмі. Ми з Вадімом вирішили, що так краще. Щоб її не травмувати. Просто сказали, що вона поїхала і десь пропала. Ну, я вважаю, що буде краще, якщо ви про це й розкажете. Як мінімум. Вона має знати правду. Ну, я б точно не хотів, щоб мене дурили, наприклад. Ну, я так думаю. Хлопці, ми її знайшли. Потрібна швидка. Дівчинка без свідомості. Ліда! Ліда! Влади за ним! Так, прийнято. Сосна, Кутовий. Нам потрібна ще одна швидка. Знайшли дівчину, вона без свідомості. Шурик! Шурик! Брат! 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 Сержант, доповідай, що там у тебе? Він живий. Все добре. Скажіть, Надя, все добре. Сподіваюся, хлопці від опіки не зіпсують її життя. Рани не глибокі, можливо, й пронесе. Поки вас тут не було, ну, мій батько тут таке розказав. Лейтенанте, відкину наш профіль. Ти все склав? Так, хлопці, що так повільно? Змотуйте рукави, давайте збирайте обладнання. Шура! Шурочка! Шурочка! Кохати. Надюша, все добре, чого ти тут? Мені наче серце щось кольнуло, а там написали, є потерпілі, ну я малого до батьків, а саме сюди. Ой, сідай. Надюша, я так тебе люблю. Пощастило лейтенанту з дружиною. Я так тебе люблю. А ти чого стоїш, сержант? ПТО складай. Розумів, пішов складати. Це правда. Тато нас покинув. У нього інша сім'я. Пробач, що приховувала це так довго від тебе. Дякую тобі за Маню. Та, будь ласка. Тату. Горе ти моє.
Як добре, що ти жива. Переїдемо звідси. Так. Почнемо нове життя. Так, Тоню. Добре. Ліда з Вадимом та батьком таки переїхали до столиці і почали життя з чистого аркуша. Рани на обличчі дівчини майже загоїлися. Попри це, вона почувається щасливою, бо збулася її давня мрія. Вона навчається на художницю і тепер вже не малює графіті на занедбаних заводах. Сашко так і не зміг пробачити рідного батька. А от з ветеринаром Андрієм у них зав'язалася тісна дружба. До речі, з власницею кішки Сонею вони так само спілкуються, бо окрім любові до тварин, у них виявилося багато спільного. Ви дивилися «Виклик». Бережіть себе і своїх близьких. І нехай біда оминає ваш дім. Я туди не полізу. Понесли вас, чорти, де попало! Люди, допоможіть! 101. Зараз я подзвоню. Тримай! Кожен із потерпілих у тих викликах, про які я розповім вам сьогодні, прагнув заробляти або витрачати більше. Це і стало причиною сімейних конфліктів, які потягли за собою низку надзвичайних подій. Ви дивитеся «Виклик». Мене звати Світлана Усенко. Обидві історії порятунку цього разу об'єднало таке поширене в нашій країні явище, як заробітчанство. Саме це і призвело до біди. Та що тут шукати? Все до нас вже знайшли. А я оптиміст. А ти казав, що тільки кістки знайдемо. Дай глянути. Бачиш? А ти думав, що тут уже все прошарили? Так. Вона ж стопудова, золота. А раптом вона тут не одна? А я що тобі кажу? Тільки все, що знайдемо, навпіл, добре? Домовились. Дивись! І підвал ніхто не помітив. Може, і помічали, але розуму вистачало не лізти. Шукачі скарбів – постійні наші клієнти, якщо можна так висловитися. Вони досить часто потрапляють у різні халепи, з яких не можуть самотужки вибратись. Наприклад, нещодавно на Черкащині чоловік, наслухавшись розповіді від старожилів про зариті у часи колективізації і розкуркулювання скарби, озброївся металошукачем і почав шукати. В результаті замість скарбів він натрапив на 15 снарядів Другої світової. Загрозлива ситуація була і з тим хлопчиком. Адже у підвалі старого будинку могло бути що завгодно. Люди ювілеї в ресторанах відзначають, а ми на 10-річчя весілля сосиски на вогні смажимо. Так чого ти впираєшся, щоб я на заробітки поїхав? Он, кум, в Чехії мінімум 1000 євро в місяць отримує. Та, ти не хочеш згадати, що у кумів з сім'єю сталося, ні? Так у них раніше все розсипалось. Мені кум жалівся. А Чехія тут ні до чого. Так, тут нормальну роботу шукай. Крапка. Тут? Тут? А за що ми жити будемо? Мені тут вже 100 разів роботу обіцяли. І що? І де вона? Треба їхати. Не відпущу. Знайдеш собі якусь заробітчанку і покинеш сім'ю, як ото кум. Так, а де Стьопа? Ой,
постійно розмову переводить. Стьопа! Стьоп! Але ми до цього питання ще повернемось. Стьоп! Стьопа! Я вже все вирішив. Стьопа! Дорослий в такий отвір не пролізе. У мене чуйка, тут щось є. Вітьок, я туди не полізу. Ну, а тебе ніхто не примушує. Я сюди полізу. Ну і весь скарб тоді мені. Ага, вже губу розкатав. Що, і на новий планшет, і на велосипед вистачить? Сміється той, хто сміється останній. Плакали твої нові кросівки, Ромас. Стьопа! Стьоп! Куди ти дивився? У тебе завжди я винен, так? Стьоп! Стьоп! Може, він у воду поліз? А ти куди дивилась? Це ти мені своїми придурочними ідеями всю голову задурив. Стьопа, синок! Я просто хотів заробити для родини. А ти що робиш? Мені мозок виїдаєш, а грошей нема. Він точно в воду поліз. Стьопа! У воді його немає. Стьопа, Стьопа, та де ж він дівся? Стьоп! Стьопа! Олег, він тут. Стьопа, зараза, ти що не чуєш, що ми тебе кличемо? Стьоп. Так, вилазь, відчиняй двері. Походи, якому сваритися, не хочу. Стьоп, Стьоп, ми більше не будемо сваритися, обіцяю. Тільки відчини двері. Негайно відчиняй двері. Натисни на кнопку на пульті. Спробуй відкрити вікно. Та що ж у тебе все на соплях тримається? Цю бляшанку вже давно на брух треба стати. Стьоп, заспокойся, ми тебе скоро витягнемо. Стьоп. Синок, нажми на кнопку! На кнопку нажми! Синок! Тату, маму, я боюся! Тримай сильніше! Швидше! Вона котиться, Олег! Вона котиться! Вона котиться! Що робити? Вона тоне! А я бачу, що ти кричиш! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй-яй! Вітя, ти де? Ау! Ти живий? Мене притисло! Зараз. Вітя, тут повна жопа. Я тут до завтра буду розгрібати все. Біжи, клич на допомогу. Я тут довго не протримаюсь. Добре, зрозумів. Опинившись під завалом, переляканий Вітя вже тисячі разів пошкодував, що заради міфічного скарбу поліз у той небезпечний отвір. Адже гроші на омріяний планшет в його родині були. Тільки не у нього, а у діда, який вважав усі ці дорогі гаджети непотрібними забавками. Діду. Ага. А коли ми вже підемо купляти планшет? Ну, краще комп'ютер, бо зараз в школі майже всі уроки онлайн. Ти ще скажи, що і книжок уже немає. До речі, так і є. Зараз більшість з них теж в онлайні. А, зробила мене на старості нянькою. Якого дідька вона поперлася у ту Польщу?
Можна подумати, вона тут такої роботи не могла знайти. Діду, на серце. Мама там заробила такі гроші, які тут не заробить. У мої часи ніхто нікуди не їздив. І жили ж. Скотився. Від головного інженера до няньки. Фу. Діду, а я знаю, що мама на тому тижні гроші на планшет переслала. Коли ми вже підемо купляти? Обійдися. Точно приб'є. Тато, тато! Витягни мене! Мені страшно! Сину, заспокойся! Що робити? Що робити? Зараз, зараз! Синку, голову пригни! Пригни голову! Сильніше! Та звідки в тебе тільки руки виросли? Ти на свої руки подивись! Тато, мамо, не зборіться! Що робити? Ми її не втримаємо! Якби в руках у того чоловіка опинився залізний лом або шматок якоїсь арматури, то він би розтрощив скло та витягнув би сина. Але, на жаль, під рукою була лише розмокла від води гілка дерева. До того ж, постійні сварки з дружиною не додавали зібраності, яка необхідна у будь-якій критичній ситуації. Ну і куди ти мене привів? А нас тут ніхто не побачить. Зачекай. А раптом тут хтось є? Нікого, окрім мене. Допоможіть! Хто це? Я в підвалі, мене привалило. А як ти там опинився? Ми з другом скарб шукали. Стасик, допоможи. Та як тут допоможеш? Тут треба рятувальників викликати. Служба порятунку, диспетчер Тесленко. Що у вас трапилось? Та тут пацана привалило. Записуйте адресу. Виклики із напіваварійних будинків та будівельних майданчиків надходять до нас майже щодня. Серед потерпілих, як правило, підлітки, бомжі або недисципліновані будівельники. Тому нічого дивного на перший погляд в тому виклику не було. Життя хлопця залежало від складності травми. Але деталі нам поки що не були відомі. Олег, що робити? Вона тоне! Та я бачу, що ти кричиш! Тато! Я боюся! Подай мені цю балку! Ах, зараз, тримай! Тату, мамо, витягни мене! Мені страшно! Викликай рятувальників! Автівки утопленники ми дістаємо з наших річок та водоймиш майже регулярно. Стандартний автомобіль іде під воду протягом 6-7 хвилин. Стільки ж часу залишається у людини, яка знаходиться всередині. Тому хлопчик був у серйозній небезпеці. Мій телефон залишився в машині. А мій був в кишені, тепер, напевно, в воді. Синку, заспокойся, ми щось вигадаємо. Так, у бардачку там мій телефон знайди. Чуєш? Залізь у бардачок і дістань мій телефон. Ну, обережніше, не розхитуй машину. Я обережу, тато. Молодець, давай. Є!
Супер! А тепер викликай рятувальників. 101. 101. Рятувальна служба 101, диспетчер Шевкун, що у вас трапилось? Наче дитина дзвонила, може знову дурнувати жарт. А що сказала? Рятуйте, тону. А номер висвітився? Так, є. Так перенабери на цей же номер. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть. Абонент не може прийняти ваш дзвінок. Знову це підлітки. Задовбали. Ми звикли до так званих фальшивих викликів. Адже щодня до наших диспетчерів надходять фейкові повідомлення про замінування чи пожежі. На такі події направляються чергові караули, пожежно-рятувальна техніка, блокуються виїзні шляхи, проводиться евакуація людей, їдуть карети швидкої медичної допомоги, поліцейські патрулі, вибухотехніки, кінологи з собаками. Такі ситуації платникам податків та рятувальній службі, тобто нам із вами, обходяться близько 15 мільйонів гривень на рік. Тому, коли наша диспетчер не змогла перетелефонувати на той номер, спершу ми подумали, що це був черговий жарт. Оксано, так, біжи швидко на дорогу і шукай людей. Ага. Давай! Ага, біжу. Олег, трава горить! Та яка різниця? Приїдуть рятувальники, потушать! Біжи! Ага. Рятуйте! Пожежі у зонах відпочинку – наш постійний головний біль, особливо влітку. Зазвичай сухості горить дуже швидко. Якщо не вжити оперативних заходів, вогонь може завдати серйозної шкоди не тільки довкіллю, а ще й людям, які знаходяться поруч. А у тому випадку на першому місці стояло життя дитини, яка тонула разом із машиною. Тому гасити вогонь було ніколи. Люди, допоможіть! Люди! Мій син! Люди! Мій син! Синку! Синку, не хвилюйся! Скоро приїдуть рятувальники! На великій машині! Так, на великій-великій машині! Батько хлопчика обрав правильну стратегію порятунку сина. Це не давало автівці скотитися на глибину і повністю наповнитися водою. Але замулене дно ставка не гарантувало стійкої опори. Та й ми на той момент ще не отримали той виклик. А що він там взагалі про скарби торочив? Ну, тут колись був купецький будинок. І існує така легенда, що тут десь закопані скарби. У такі дурниці тільки діти вірять. Слухай, хлопче, а скільки тобі років? 13. Наче вже й не такий малий, щоб у такі казки вірити. Чого хрюкаєш? Віч на розвалинах привалило. Яких ще розвалинах? Ну там, де купецький дім. А чого вас туди черти понесли? Ми скарби шукали. Вітя у підвал поліз, на нього стіна впала. Ой, дідько. Він живий? Живий, каже, що нога болить. Понесли вас черти, де попало? Я намагався його визволити. Там так багато каміння і цегли. Що, ми вдвох не впораємося? Зачекай, я зараз ломика в кладовці візьму. Ломик не допоможе, там екскаватор треба. Ой, дідько ж, екскаватор. Сусід на екскаваторі працює. Галю! Галю! Петя, відчиніть! Діду, навіщо щось вигадувати? Рятувальники є. Ти що, вже їх викликав? Ні, в мене мобілки з собою немає. Зараз я подзвоню.
з домашнього. А чому ви 0-1 набираєте? А що треба набирати? Ну, 101. Всі плакати висять по всьому місту. Ой, ти б не умнічав. Може, я спробую? На, набирай. Нема гудків. А казав, номер добре знаєш, правильний. Так він у вас не працює. А ну дай. Ой, зачекай. Зачекай. Зараз. Може, води принести? Ні. Не треба. Зараз. Зараз підемо. А що в тебе, мобілки немає? Є пошарпаний, але я його не вношу з дому. Не хочу, щоб люди з мене сміялися. Ми за тим скарбом пішли. Ну, Віті собі хотів планшет купити, а я кросівки, ну, і телефон. Іронія долі була в тому, що понад усе дід Андрій готував свого онука до відповідального життя. Але опинившись у нестандартній ситуації, сам він виявився безпорадним. Схоже відчуття охопило і Олега, син якого застряг в автівці. Чоловік розумів, що довго утримувати автомобіль від занурення він не зможе. Та й дружина Оксана ще не повернулася. Тобто очікувати допомоги було марно. Об'юбки! Чорнобиль вирішили тут влаштувати. Це ж треба. Діду! Діду! Викликайте рятувальників! Швидше, будь ласка! Ага. Алло, алло! Рятувальники! Ліс горить! Авто тоне, а там дитина! Озеро в лісі, по західній трасі. От завжди б такі виклики. Кавою напоїли, тортиком пригостили. Ти чого такий насуплений, а? Та так, з ним дівкою посварився. О, тому я не поспішаю одружуватись. Дівчат тільки одні проблеми. А коли вони заміж виходять, то зовсім на шию сідають. Та ні, Надюша не така. Просто... Чого прохолоджуємось, хлопці? Поїхали далі, у нас наступний виклик. Куди, командир? Куди? На куди кину гору, Валі? Тут поруч з озером ліс горить, ще й машина у воді. Щось таке. На місці розберемось, сідай. Ага. Так якщо... Машина у воді, то ж водолази потрібні. Без тебе, Шурик, би не розібрались. Сідай давай, водолази вже в дорозі. Тату, вийди на мене! Так, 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 там хлопчик в машині. Такий, як мій онук, років 7-8. Ну так, там же чоловік тримає машину, він довго ж не втримає цю машину. Дитина в машині, вас зрозумів, Сосна, дякую. А ви дізнаєтеся точне місце знаходження, озеро велике. Чоловік, який нас викликав, описує якийсь пагорб. Мабуть, з нього і скотилася машина. Командир, я знаю це місце. Ми там з дружиною і сином кілька разів відпочивали. Сосна, відбій, знайдемо самі. А ви поквапте водолазів. За моєю інформацією, вони вже виїхали. Вас зрозумів, прийом. Ну що, веди, Сусані. Складність цієї рятувальної операції в тому, що озеро було локальним, і дістатися акваторією річки було неможливим. Тому вирішили добиратись до місця надзвичайної ситуації дорогами міста. А вони, як всім відомо, не завжди бувають вільними для проїзду спецтранспорту. Так що? Ви вже їдете? Чудово, чудово.
Ось-ось уже скоро прибудуть рятувальники і водолази також. А, як тебе звати? Олег! Олег, ти ще протримайся трохи, а? Я не можу інакше, тут мій син! О, ось уже вони їдуть. Ну, нарешті. Сюди, за мною, він там. Він поранений? Так, сказав, ногу придавило. Вам краще лишитись тут. Хлопці, добре. Працюємо швидко, але обережно. Під завалами підліток. Сосна, 71-ша. Ми прибули на місце. Доправляйте до нас швидку. Хлопець поранений. 71-ша, Сосна. Вам зрозуміло. Де Вітя? Спокійно. Ми викликали рятувальників, вони вже там. Ну, слава Богу. А ви, мабуть, його дідусь, так? Ну, не братче ж. А він хоч озивався? Озивався. Куди йти? Та куди йти? Вас туди не пустять. Краще залиштесь тут. Чого це не пустять? Там небезпечно. Взагалі, з ним там рятувальники. А що я повинен тут сидіти, коли він там страждатиме? Що я тоді його мамі скажу? Так а чому допоможете діду? Може, краще тут почекати? Умні усі стали. А чого ж оце неподовство без огорожі, без сторожів залишили? Щоб діти калічилися? Я от іще в мерію скаргу напишу. Вже потім ми з'ясували, що цей будинок мали знести ще рік тому. Але, ймовірно, демонтажна компанія порушила угоду та забула про цей аварійний будинок. А також порушила купу правил. Ні огорожі, ні попереджувальних знаків, ні охорони. Дивно, що це був перший виклик за тією адресою. Синку, дивись! Приїхала велика червона машина! Сюди! Рятуйте! Так, ось Петренко, ліквідувати вогонь! Шпачинський, Шурик, готуй лебідку, будемо кріпити машину. Валік, у розвідку, швиденько! Оліно, дякую, що так швидко, молодці. Бажаю здоров'я, пане майор. Ні, синку! Ні, стоп! Мужик, у тебе фаркоп є, я не бачу. Нема фаркопу, рятуйте мого сина! Стоп! Синку! Тут мої хлопці борються з вогнем, потрібно, щоб твої якнайшвидше дістали дитину з машини, ясно? Ага, ясно. Коля, Саня, одягайте спорядження, готуйтеся до занурення. Командир, мужика запитав, фаркопи немає. А чому одразу двері не відчинили? Заклинуло дверь. Ну, зрозуміло. Хлопці! А водолази де? Діду, ось водолази! Валіку, чого ти стоїш? Шукай, куди кріпити! Час йшов на хвилини. Оскільки автомобіль знаходився ще над водою, ми вирішили, що зможемо підчепити його нашою лебідкою та підтягнути на берег. І доки водолази одягали своє спорядження, ми зосередили всі свої зусилля саме на цьому. І навіщо вони оце по цих завалах шастають? Ти, мабуть, Гриш, вже забув, як пацаном був, а? Я зуб даю, пацан скарби шукав, чи що там? Макара, ти такий великий, а у казки віриш, що там лежить скарб і їх чекає, так? А ми золоту монету знайшли, між іншим. От молодь пішла, ти його рятуєш, а він ще ображає. Гришо, закінчуй тріпатись. Вітя! Де він? Що з ним? От блін. Тепер мені точно капець. Попри складний характер та постійні повчання, дід Андрій свого онука любив. Але, як і більшість людей похилого віку, соромився своїх почуттів і відкрито їх Віті ніколи не демонстрував. Втім, коли життя хлопця опинилося у небезпеці, дід забув про суворі методи виховання і на той момент прагнув тільки одного – побачити свого онука живим. Вітя! Де він? Що з ним? Шановний, будь ласка. Він живий? Не наражайтеся на небезпеку, шановний. Та мій онук! Нічого страшного, дістану вашого онука. Я що, вам заважаю? Заважаєте, будь ласка, залиште аварійне приміщення.
якщо воно аварійне, чого ж тут діти шастають? Давайте. Я на вас скаржитись буду! Дармоїди! Бофоміч! Немає порядку в країні! Хлопці, ворушіться, ворушіться, що як сонні мухи! Ну, перший раз брачну ніч. Сосна, це 51-й, локалізуємо пожежу. Давай, давай, хлопці! Твою ж наліво, що за корито? Ніде навіть зачепитись. Слухай, пам'ятаєш? У батька була схожа машина, там знизу балка є, може за нею можна? Спробую, піднирну. Спробую зачепитися. Давай. Ну давай ще трошки! Ну що там, давай, біжи скоріше. Хлопці, що там у вас? Я вже не можу її тримати! Знайшов! Давай лебідку швидше. Лебідка не дотягується. Зараз піду пошукаю, може є чим подовжити. Олег, Стьопа, допоможіть їй! Це ще хто? Не знаю, чорт пізнає, там її не було. Послухайте. Якщо ви стоїте, вони зараз загинуть. Допоможіть їй! Слухайте, ми робимо все, що від нас залежить. А ви їм хто? Я мама, тобто дружина, бігала, шукала людей, щоб мені допомогли. Мобільно лишиться в машині. Зачекайте, заспокойтеся. Послухайте, ми обов'язково врятуємо вашого сина. Ви мене чуєте? Я не можу її втримати! Вона тоне! Я нічого не можу зробити, вона тоне! Стьопа, тримай! Тримай, тримай її! Це був найгірший розвиток подій, який міг трапитися. У затопленому автомобілі хлопчик міг протриматися не більше 6 хвилин. Тому ми мали діяти швидко та рішуче. Ку-ку. Ну що, як там дід? Та трохи заспокоївся, жалітись на нас не передумав, але заспокоївся. Макар, а може ти вже перестанеш байдики бити, а? Вітя, як ти там? Важко дихати. Тримайся, малий, ми вже поруч. Він там. Давайте, хлопці, розбираємо. В той бік. Швидше. Гріша, ноги. Бачиш? Привіт. Ага, є. Ліна, ну що, вони піднімаються? Так. Хлопчик з ними, але поки не зрозуміло, в якому він стані. Стьопа! Стьопа! Стьопа, синок! Він живий! Стьопа! Живий! Живий! Стьопа!
все. Лікарі швидкої, які приїхали на берег за хвилину, оглянули хлопчика і запевнили батьків, що з дитиною все гаразд. Тоді із полегшенням зітхнули і всі ми. Вітя, синку, як ти? Нормально, тільки нога болить. Ти пробач мене, дурня старого. Мені Ромко все розповів. Я ж не знав, що той клятий планшет так тобі треба. Обережніше, це ж мій онук. Пробач мене, старого. Хлопцю неймовірно пощастило. Перелом ноги був закритий, тобто без кровотечі. Інакше, за ті 40 хвилин, доки тривала рятувальна операція, Вітя міг би втратити дуже багато крові. Слухай, ну а про золото, він же збрехав? Та ні. Ось. Там знайшли. Може, і справді золота? Гришо, тільки не кажи, що ти теж сюди прийдеш скарби шукати. Тим більше, що з твоєю вагою, ну, я тебе ангел, у тебе жодних шансів тут щось знайти. А ми тебе так швидко не відкопаємо, Гриш. Макаров, от якби ти у біду потрапив, я тебе обов'язково б врятував. Ух ти. Гришо, ти монетку хлопцеві віддай. Ой, тримай. Угу. Тьопка, як же ти нас налякав? А ви більше не будете сваритися? Посварилися ми. Ось він і в машині сховався. Буває. Хоч через щось серйозне посварилися. Тоді здавалося, що так. Тепер я вже точно нікуди не поїду. Куди ж вони? Без мене. Правильне рішення, друже. Давай. Дякую. Щасливо. Ну що? Водолаз. Потримай. Дякую. Алло, Надюш. Слухай, ти вибач мені, я був неправий. Ти все правильно сказала. Так, вже їдемо з виклику. Шурику, щоб тобі курка на ногу наступила. Забувай. Ти що, заснув? Ми швидко збираємось, повертаємось на базу. Слухаюсь. Валік, ти чого стоїш? Бігом, бігом за рукавами. Вітьок? Ану, подиви, кого я тобі привів. Як ти? Привіт. Привіт. Ось, чекаю, доки цей гіпс знімуть. Дома нудно. Ти такий хотів? 10 дюймів! З Ромчиком вибирали. Дякую. І собі техніку придбав. Ніхто не знає, коли може знадобитись. Дякую. Відтоді у Віті з дідом повне порозуміння. До того ж, у них тепер є власний секрет, бо про ту пригоду вони нічого не сказали матері хлопця. Після пережитого потрясіння Олег таки відмовився від ідеї їхати за кордон і, на щастя, знайшов непогану роботу вдома. Згодом Василишини продали своє стареньке авто, яке нагадувало їм про той жах, і купили нове. Ви дивилися виклик. Бережіть себе і своїх близьких, і нехай біда оминає ваш дім. Як ти туди впав? Що за фігня? Це я вам зробила. Чим пахне? Ти тему не переводь. Я не знаю, мене затягує. Господи, ми в пасті! У вас нічого не сталося? Ні, все нормально. Оце поворот. Я не полізу, ми там задихнемось. Ну того ріжіть цем!
Зроби порядок у себе. Давні образи та багаторічні мовчазні конфлікти довели до смертельної небезпеки двох сестер, які не могли поділити між собою батьківську спадщину, та двох братів, які змагалися за любов рідного батька. Причини цієї ворожнечі були поховані так глибоко, що тільки опинившись у вирі надзвичайних подій, наші герої змогли заговорити про це відверто. Ви дивитеся «Виклик». Мене звати Світлана Усенко. У цій серії поговоримо про війни між найріднішими. Як же за мене дістав? Тупо постійно позориш мене. Тато нам сказав, що більше не можна ходити цією дорогою додому. Рот закрив. Я шукаю місце для Туся. Краще б ти вже про уроки подумав. Знаєш, в чому твоя проблема, братан? Ти мамчин синок. Не дарма батя каже, що тебе мама все життя балувала. Здачі дати не можеш? Їх було двоє, а я один. Тебе весь клас чмарить. Не можу відповісти? Чому я маю весь час за тебе червоніти? Я думав, ти за мене заступишся. Ти придуркувати Єгоров мій рюкзак футболяв. Так навчись сам за себе стояти, дядь. Чи ти думаєш, що я тобі нянька? Коротше, фіг з тобою. Тут прикольно. Щоб йому зла бухла і все. Уху! Давай, пішли, нам вже час додому. Ну, добре, я тоді сам пішов. Сашка, ти де? Давай запалимо. Ця апельсинами пахне. Мамка точно нічого не скаже? Та вона й не помітить. Вона з самого ранку з тіткою Машкою свариться. Хату продати треба. Гроші поділимо. Що? Дурю тобі з маку, у мене гроші. Ну ти подивись на цю халупу, ну вона скоро розвалиться. А земля? Поки ти по своїх закордонах їздила, я свої золоті роки тут пахала. І своїх двох дівчат сама тягнула. Не починаю. Хіба я винна, що твій чоловік горілкою очі щоранку заливав? Та він пиячив, бо ти між нами завжди стояла. А хто його в мене відбив? І чим я вам заважала? Навпаки, поїхала світ за очі, щоб не бачити вас і не знати. Це я вам зробила. Пішли краще на вулицю, там цікавіше, ніж тут. І Марта з нами. Як ти туди впав? Що за фігня? Не знаю, грязюка якась. Дай руку. Тримай, тримай. Дістаю. Ти ж розумний, придумай щось. Тепер вже я розумний. А коли мені потрібна була допомога, ти де був? Бо ти маєш бути мужиком, а не нюною Костя. Ага, дістали ви мене вже. Папа на мене тільки гирка. Мама, ну коли померла, доброго слова навіть не чую. Пусто. Тримай, тримай. Батя, думаєш, ти не його син. Що? Що? Що ти верзеш? Потім розкажу. Руку дай. Може, це мій шанс? Кость!
провчити тебе нарешті. Костя! Костя! Я ж тебе приб'ю, як виберу звідси, ідіот. Не там... Кості змалечку діставалося від старшого брата. Відколи померла матір, батько самотужки виховував синів і не надто переймався психологічним кліматом в родині. До того ж, молодший син і справді не був схожим на нього. Ані зовнішньо, ані за характером. Сестри Марія і Катерина так само були різними з дитинства. От тільки причини цьому були значно глибшими, ніж вони могли собі уявити. Та батьки тебе вічно балували, а на мене всю хатню роботу спихали. Машу щіпати не можна, Маша в нас навчається. Мене балували? Я тебе змалечку бавила, у мене дитинства нормального не було. Бідна нещасна. Поки я тут за матір'ю сутки вигносила, то вона по Європі каталась і навіть на похорони приїхала. Я не винна, що той карантин клятий вели, всі кордони позакривали. Та хотіла б, то приїхала. Польща не край світу. Чим пахне? Ти тему не переводь, я з тобою хату ділити не буду. Я не переводжу. Принюхайся. Димом несе. Наталя, Настя, дівчата, що там відбувається у вас? Костя! Бери трубку, бать. Бери трубку. Батя! Ще здохну тут. Алло! Служба порятунку 101, диспетчер Кравченко, що у вас сталося? Я впав у якусь яму, я не... Що трапилось? Я не знаю, мене затягує! Вас погано чути, повторіть, будь ласка. Алло? Алло? Вас не чути, повторіть. Алло! Де ви знаходитесь? На старому асфальтному заводі! Я... Так... Жінку врятує дитину. Завжди готові ризикнути з собою. Скромні хлопці, справжні герої. Що співаєш, музикант? Та, причепилася пісня одна з фільму. А що за кіно пам'ятаєш? Я знаю фільм. Про пожежників, правда? Молодець, Ромео. Що ж ти так? Фільми про рятувальників дивишся. А в такі халепи потрапляєш. Та я хотів з цієї сторони повісити. Сюди заліз, а назад, як бачите... Кохання затьмарило розум. Щось таке. Так, а ну давай відвертай голову. Ну все, Ромео. Тепер ти вільний. Більше так ніколи не роби. Давай, давай. Ну все, тепер ти точно мій. Дякую вам. Та нема за що. І вам. Ну, ми пішли? Давай. Ромео. Так, ну поїхали. У нас наступний виклик. Ми готові. А що там? Знову якийсь Ромео щось чудив? Давай, пішли. До координаційного центру дозвонився якийсь хлопець. Щось там казав про асфальтовий завод, але оператор його майже не чула. Так, може, то жарт? Скільки у нас асфальтових заводів в місті? Здається, три. Так кожен об'їхати ці зміни не вистачить. Зараз намагаються пробити його по геолокації, а ми їдемо на найближчий завод.
Настя, Наталя! Дівчатка, дай! Їх тут нема, тікаємо! Того, не твої діти! І хата не твоя! Ти дурна чи що? Хапай документи та гроші, то тікаємо! Ти не розумієш, ця хата все, що в мене є! Треба запросити пожежу! Зворимо! Господи, ми в пастці! Ой, лихва! Тачка горить! Люди! Пожежа! Допоможіть! Що сталося, Іванівна? Хата горить! Петро, викликай пожежних! Ой, лихо! Та тільки ж Клавдію поховали, а тут таке горе! Алло! Алло, у нас тут пожежа! Хата горить! Люди? Ні, не знаю! Люди, несіть воду! Щороку в Україні трапляється близько 80 тисяч пожеж. Переважна більшість з них – необачність або необережність людей. Недопалки, свічки, несправне пічне опалення, алкоголь – все це стандартний набір причин їх виникнення. Коли ми їхали на той виклик, ми навіть не знали, чи були люди у вогні. Але ми сподівалися на краще. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Алло, привіт. Привіт, ти де? Та, йду додому зі школи. А Сашка з тобою? Ні. А де? Не знаю. Слухай, мені від нього смс-ка прийшла. Що він дзвонив? У вас нічого не сталося? Ні-ні-ні, все нормально. Ну, добре, давай, я скоро буду вдома. Угу. Кілька місяців тому у нас вже був виклик на цей закинутий завод. Тоді чоловік вирішив скоротити шлях додому і несподівано потрапив у пастку. Якимось дивом він зміг викликати рятувальників. Наші хлопці ледь встигли витягнути чоловіка з багнюки, яка вже майже затягнула його. А про того підлітка ми ще навіть взагалі нічого не знали. Уявіть, брат брата зарізав через батьківську хату. Оце жесть. Нічого дивного. За спадок найближчі родичі і не на таке здатні. Тобто ти хочеш сказати, якщо квартира наших батьків дістанеться мені, ти мене заріжеш? Що ти маєш? Ну ви ж з Надією досі живете в гуртожитку. Оце поворот. Не очікував від тебе, братику. Командир, куди ми їдемо? Приватний сектор. Будинок горить. Люди всередині є? Невідомо, нам сусіди подзвонили. Так що готуйтесь, хлопці. Господи, моя хата! Підвал! Швидко! Я не полізу, ви там задихнемось! Ну того режисцем! Копати город мотикою, а? Валік, Шурик, відчиняйте ворота, швидко! Друга бригада, розгорнути рукави! Підготувати воду! Швидко, хлопці, ворушіться! Ой, лихо! Ще 40 днів немає, як Клавдію поховали! У будинку є люди? Обережні! Та мабуть! Катька з доньками тут останнім часом жила!
Тобто там можуть бути діти? Та я не знаю, що до неї сестра приїхала з Польщі. Як на похорон, так не приїхала. А як хату ділити, так вона тут... Та зрозуміло! Швачинський! У будинку є люди, можливо, двоє дітей. Гасіть! Вогонь потрібно якнайшвидше потрапити всередину. Давай, хлопці, рушіться! Давай, Валік, спробуємо через те вікно. Ще сильніше, Петлі. Давай, шукати інший вихід. Так, спробуємо через двері. Подати воду на ствол. Старий будинок спалахнув, немов сірник. Звичайно, прогнози були невтішними. Вижити в такому вогні просто неможливо. Особисто для мене такі виклики є найтяжчими, бо ти нічого не можеш вдіяти. Словом, ми готувалися до найгіршого. Алло! Є хтось? Агов! Тут 100 років вже нікого не було. Може, це черговий розіграш? Я ж одразу казав, що це пранк. Що? Ну, те саме, що й розіграш. Дмитре Тимофійовичу, в мене інтуїція, що нас розвели. Інтуїція – це річ, заснована на досвіді. Він в тебе є? Інтуїція є. Досвіду немає. Отож бо. Так, тут, здається, точно нікого немає. Все, їдемо на інший об'єкт. Слухайте, ми так до ранку будемо їздити шукати. Коля, в машину. Ну що знову? Алло, тату, привіт. Вибач, що збрехав. Сашка в біді. Він просто як попав, як... Я не знаю. Смолу на асфальтовому заводі. Що? Де? Я вже їду. Тобі що, жити набридло? Я зараз тобі вухо надію. Допоможіть, будь ласка, там просто мій брат, він там сам, йому треба допомога. Брат? Так. Де він? Ну, там, на заводі. Змалечку Костя купався у любові матері. Жінка відверто віддавала перевагу молодшому синові. Саме це і посіяло паростки нелюбові між братами. Але на той момент хлопець несподівано усвідомив, що саме старший брат – найдорожча для нього людина у світі. Героїні нашої другої історії Марія та Катерина, опинившись у підвалі під охопленим вогнем будинком, несподівано повернулися в дитинство. І старі сімейні скелети самі полізли із досі міцно зачиненої шафи. Люди! Нічого, ніхто. Це ти ось Ровина. Ти хотіла хату продати, а як я відмовилась, вирішила її підпалити? Ти що, диму нанюхалася? Я хотіла, щоб ми гроші порівну розділили. А тепер що? Нічого ти не отримаєш. Ні за хату, ні за землю. Чого це? Я таке саме маю право на все це. Не маєш. Мені матір все розказала. Що ти верзеш? Не рідні ми з тобою. Ось що. Не знайдеш!
Давайте ще одну маму. Більше не знайдеш. Дівчата, припиніть. Вийшла. Шукай ще. Дівчата, кому сказала? Марш на двір. Я вийшла. Марш на двір. Я всі знайшла. Катя, я маю тобі сказати. Ти маєш, бо ти ще маленька. Я не маленька. Зараз, мамо, я дам їм по сраці, і ти мені все розкажеш. Я кому сказала? Я що, не ясно сказала? Катерина була жінкою, як то кажуть, зі складною долею. З чоловіком не склалося. Облаштувати своє особисте життя після розлучення так само не вдалося. Звідси незадоволення собою, зайва вага, купа хронічних захворювань і заздрість до більш успішної старшої сестри. Між Костею та Сашком заздрощів не було, а от неприязнь була. І найбільше чого боявся на той момент Костя, що рятувальники спізнилися і багнюка у ямі вже затягнула Сашка. Краще ми машиною туди під'їхали. Ми були бідки, його швидко дістали. Тримай. Ти ж бачиш, ворота зачинені. Не будемо втрачати час. Давай назад! Ну що, не заблукаєш? Та ні, тільки давайте швидше, може він же там потонув. 91-й Сосна. Нам щойно задзвонився батько хлопчика. Це старий асфальтовий завод за Коцюбинським. Сосна, ми вже тут. Що з дитиною? Поки невідомо, хлопці пішли у розвідку. Батько їде до вас. Що, батько? Та ні. Тоді направте психолога. Не вмію я з родичами. Зрозуміло, психолог вже їде до вас. Прийнято, відбій. Давай. На викликах, де є жертви, без психологів не обійтися, адже саме вони здатні знайти правильні слова і заспокоїти родичів у випадку смерті постраждалого. А згодом і попрацювати з нашими рятувальниками, для яких кожна загибель людини – це глибока психологічна травма. Тоді ми не знали, чи живий хлопчик, чи ні. Давай, вікно! Командир! Да? Я беру ланку, ми готові починати обстежувати будинок. Добре, тільки обережніш, а то ця халупа ось щось завалиться. Давай, Шурик, дій! Давай, хлопці, хоткіш! Слава Богу, дівчатка були на вулиці! Ось вони! Це дуже добре. Тебе як звати? Наташа. Наталочка, золоце, скажи, ви коли пішли у будинку, хтось залишався? Так, мамка і тітка Машка. Вони сварились, а ми пішли. Зрозуміло. Дякую. Обережніше. Шпачинський, прийом, це водолага. Шукайте у будинку двох жінок, двох сестер. Прийом. Валік, ну що там? В тій кімнаті нікого немає. Ти добре перевірив? 100%. Там чисто. Дякую. Командир сказав, що у будинку мають бути дві жінки. Може, встигло вибігти? Тоді б вони були на вулиці біля наших. Водолага, Шпачинський. Ми перевірили будинок, тут нікого немає. Шукайте підвал. У таких трьох будинках має бути підвал. Зрозумів, командир. Валік, треба шукати підвал. Можливо, наші потерпілі сховались там. Під вогню сховалися, а від диму навряд. Будемо вірити в краще. Швидше! Сашка! Саш! От халепа! Хлопче, живий? Що будемо робити? Так, схоже, тиск на легені, може задихнутися. Давай спускайся вниз. Спробую. Накинути на нього ремінь. Давай, я підстрахую. Те, що побачили рятувальники, було жахливо. Хлопець був абсолютно безсилим. Ще трохи, і він втопився б. Витягнути його з полону було нелегким завданням. Адже рятувальник, спустившись в яму, міг так само зав'язнути у багнюці. Але рішення треба було приймати швидко. Адже життя хлопця було в небезпеці. Ломом проломи у вікна, драбини,
виносять жінок, рятують дитину. Завжди готові ризикнути собою. Скромні хлопці, справжні герої. О, потерпи, пацан. Зараз ми тебе витягнемо. Я вже тут. Зараз натягну на тебе ремінь. Опа. Ой. Отак. Коль, я його фіксану. Давай. Ні, боже, я вас трохи не витягну. Тоді хлопця першого. Я зараз спробую. Чекай. Лихові, моторний, нам потрібна наша лебідка, самі не впораємось. Ми вже поряд. Паш, вони вже тут. Зараз ми вас витягнемо. Тримайся. Завжди готові ризикнути з собою. Скромні хлопці, справжні герої. Ну, хлопче, давай звідси. В тій ситуації був фактор, який загрожував і хлопцю, і нашому рятувальнику. Тягнути самостійно було небезпечно, адже тиск багнища міг травмувати постраждалого. Тому машина приїхала як ніколи вчасно. Ти брешеш. Матір щось наплутала. У неї з головою вже щось було не те. Ну, давай. Тепер ще нашу матір очорни. Ти, дочка її хрещеної. Коли та раптово померла, батьки тебе вдочерили. Тобі ще 3 роки не було. А матір за мною була вагітна. Мені здавалося, я схожа на маму. Ну, тепер ти знаєш правду. Так що ні на що ти права не маєш. Ні на хату, ні на землю. І на цьому крапка. Але ж по документах я рідна. Та совісті в тебе немає. То треба було їхати і доглядати матір тут. Яка фіфа. Я на себе дивитись не можу. Все здоров'я тут поклала. Ти думаєш, я там, миючи унітази, підтираючи зади немічним дідуганом, щасливішою за тебе стала? Ну так ти там хоч гроші отримувала, а я тут матір безкоштовно граділа. Тобі на умі одні гроші, я ж не мільйони лопатою гребла. Повітря закінчується. Якби ти менше кричала, його більше було б. Сказати, що старша сестра Марія почувалася значно щасливішою за Катерину, було би неправдою. Поїхавши багато років тому працювати за кордон, жінка так і не влаштувала особистого життя. Та новина про те, що вони з сестрою не рідні, шокувала її. У Кості молодшого брата Сашка був інший страх. Він надзвичайно боявся, що через його легкодухість в історії з цією багнюкою батько міг назавжди відвернутися від сина. Час не зорієнтувався, ще трохи, і твій брат міг би загинути. Ви нічого не знаєте. Я вважаю, тут все ясно. Ти сміливий і рішучий хлопець. Я покинув його, коли він упав. Я хотів, щоб він помер. А в мене зовсім інша інформація. Тільки, будь ласка, не кажіть нічого моєму татові, добре? Я вмію зберігати чужі таємниці, не хвилююся. Сино! Шановний, куди, куди? Сюди не можна. Аня, поговори з чоловіком. А ти що тут стояв? Не міг братові допомогти викарабкатися? Гадаю, що для цієї розмови не найкращий час. У вашого сина сильний стрес і ваші звинувачення. Вони тільки поглиблять його стан. Чуєте? А що ви тут командуєте? Ви взагалі хто така? Я психолог ДСНС. Мене звати Анна Булгакова. Як вас звати? Володимир. Слухайте, просто я впевнений, що коли Сашка
впав той тютя, стояв і соплі жував, розумієте? Якби не ваш молодший син, вашого старшого не було б живих. Саме він привів рятувальників нам місце. Хто? Костя? Так. Послухайте, просто моя дружина, покійна дружина, вона в дитинстві його дуже сильно балувала. Десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Я сказав, п'ятнадцять. Я не можу. Слабак, краху далі, бать, я можу. Добре, досить. Треба було менше слухати твою матір. Виховала тебе як якесь дівчисько. Пішов геть звідси. Давай, синку. Досі не можете звикнути, що вона пішла? Так. Мені без неї так важко. А Костя? Костя її дуже сильно нагадує. І тому інколи я не можу стримати ту злість на неї. На нього. Але хлопець не винен у смерті вашої дружини. І саме зараз він, як ніколи, потребує вашої підтримки. Інакше, одного дня ви зрозумієте, що втратили його так само, як і її. Це як? Він вам ніколи не пробачить. Ломом проломи у вікна драбини. Виносять жінку, рятують дитину. Завжди готові ризикнути собою. Скромні хлопці, справжні герої. Потерпи, ще трохи, хлопче, потерпи. О, пішло діло. А що далі? Що далі? Ну, пісні. Ні, вони не сталеві. Просто схожі на левів. Весь секрет у характері і підготовці. Опа! Давай! Чіткого алгоритму порятунку людини в таких випадках немає. Рятувальникам необхідно орієнтуватися по ситуації. Інколи достатньо просто допомогти людині вилізти самостійно. В інших ситуаціях ми залучаємо екскаватор. На щастя, тоді наші бійці змогли обійтися власними силами. Але чи зможемо ми дістати хлопця, не травмуючи його, цього не міг знати ніхто. Може, тут немає ніякого підвалу, ми всі кімнати обійшли. Шукаємо ще. Якби його тут не було, то ми б знайшли два вгорілі трупи. Завдяки ув'язненню двох сестер, прірва між Катериною та Марією несподівано зменшилася, і тепер у них з'явився реальний шанс помиритися. Але могло бути вже і пізно. Ти навіть не уявляєш, яка ти щаслива. Тебе діти є. А я от завагітніти не можу. Всі гроші на яку пішли. Тривогідня. А батько хто? Ніхто. Донор. Це ж це на 3 копійки коштує. Ти мої гроші не рахуй. Все, що заробила.
на лікарню пішло. Ще батько дитини, наче якийсь кіт у мішку. Що воно там народиться? Я б на таке ніколи не пішла. Чуєш? Маш, чого ти не питаєш? Маш? Маш? Господи, ми вже в чаді. Маш? Маш? Люди! Допоможіть! Допоможіть! Ви тут? Живі? Допоможіть! Моя сестра! Вона без свідомості! Сиди, обережніше! Валік, швидко виводь! Командир! Першу жінку хлопці виводять, друга без свідомості. Спускають до підвалу за нею. На старому заводі рятувальники так само зіштовхнулися з психологічними проблемами у родині. І найбільше це стосувалося Володимира, батька двох братів. Адже саме його незагоєна рана і стала причиною біди. Давай ще трохи. Стоп! Добре, що приїхали. Тобто ми вон ще одного рятували. Так, він міг кинутись діставати сина. Слухай, а чого він не молодшого Гірка? Бо має типовий синдром втрати близької людини. Якої втрати? Хлопець живий? Дружина померла. І молодший опинився серед нелюбих, бо дуже нагадує йому її. Ну, ти даєш. І як так швидко здогадалися? Ну, ви профі в одному, а я в іншому. Все чесно. Логічно. Все буде добре. Не хвилюйся. Вони його витягнуть. Тату, ти правильно казав тоді. Послухай, забудь все, що я казав раніше. Ми починаємо спочатку. Розумієш, я вас обох дуже сильно люблю. Навіть коли кричу. А може я кричу, тому що люблю. Як я за вас злякалася. Мама, а де тітка Маша? З нею все буде добре. Зараз її теж рятують. Маша! Маша, сестра! Маша! На щастя, Марію вдалося швидко привести до тями. Катерина щиро раділа за сестру, і, схоже, їй було вже наплювати і на будинок, і на спадщину. Але те, що відбулося незабаром, знову поставило їхні стосунки під удар. Давай, давай, обережно. У нього можуть бути ушкоджені внутрішні Саша. Органи. Саня, Сашо! Стійте, сюди не можна. Його треба терміново в лікарні. Давайте швидше його в машину. Давайте, давайте.
чого ви стоїте? Сідайте з ним. Так, а можна? Треба, і Костю з собою візьміть. Костя, поїхали. Давай, давай. Ну що, тепер треба витягати музиканта. А чого? Мені здається, йому там сподобалося. Чуєте, знов щось завиває. О, наш Карузо. Голоми у вікна. Ну що, пісня? Виносять жінку, рятують дитину. Завжди готові ризикнути з собою. Скромні хлопці, справжні герої. Ну що, витягаємо? Спробуємо? Ти як? В нормі. А ти? Трохи гаряче. Так, в нормі. Молодці хлопці, гарно попрацювали. Дякую. Я тільки не зрозумів, вони що, сестри? Ага, тільки вже без приданого. А це що таке? А, зовсім забув. Коли по кімнатам шукали, знайшов. Подумав, може це документи чи щось важливе. Олік, негайно йди віднеси. Я перепрошую. Знайшов у будинку. Ваше? Дівчатки, мої любі. Ну все. Як ти, Маша? Нормально. Холодно тільки. Ну, ця гидота спиртом витирається. Я стільки не вип'ю. А це вже дивлячись, з ким п'єш. Як щодо пісні? Слова перепишеш? Ти молодець. Долаєш стрес, як досвідчений рятувальник. Ще пару викликів і буде досвідчений. Давай. Жарти жартами, а виклик серйозний був. Ледь встигли. Зате батько нарешті визнав свої помилки у вихованні синів. Який батько? Ви про мого? Твій, я бачу, тебе дуже добре виховав. Поки ти приймав грязі у ванні, Аня провела психологічний сеанс з батьком цього хлопця. Павлико, поїдеш в частину у відсіку. Ну, в такому вигляді я тебе в салон не пущу. Визначаєтесь? А інтуїція що підказує? Ну, як ти? Навіщо ти мені збрехала? Ти про що? Це ж ти не рідна. Це ж тебе мама почарила. Звідки ти знаєш? Хто тобі сказав? Ось. Ти, мабуть, навіть не знала, що мама зберегла. О, мам, це ти? А це хто? Це тетя Маша. Які ви ще тут маленькі. Я пам'ятаю, що той день ти тоді загубила черевика, я захищала тебе від матері, щоб вона не сварилась. Кать, що з ним сталося? Пробач мене. Пробач. Вона мені перед смертю сказала, що я не рідна. Я боялася, я думала, що ти все в мене забереш. І хату, і землю, все. А я ж одна. Яка я дурна була. Не плач, Кать. Ми ж тобою не рідніші одна в одній. А продавати вже й нічого. Головне, що всі цілі.
Але де ми будемо жити? Знімемо квартиру. Знайдемо роботу. Дівчат в школу відправимо. І все у нас буде добре. Ти знаєш, через якусь довбану квартиру я б з тобою ніколи не посварився. Доростишеш на очах. Хлопці, та досить вже розвалити чужі пусті. Та, хутки ж додому! Що, ніхто не спішить? Давай, давай, рухаємось, хлопці! Та пожежа стала для Марії з Катериною уроком на все життя. Обидві жінки зрозуміли, що ніяка спадщина не повинна руйнувати найдорожче – стосунки між близькими людьми. На щастя, небезпечна пригода в ямі з Багнюкою закінчилася для Сашка легкими ушкодженнями. Костя не відходив від брата, поки той був у лікарні. А от Володимир навчився цінувати сильні сторони своїх синів і спокійно сприймати слабкі. Сьогодні він не вимагає від молодшого сина спортивних досягнень, а пишається його успіхами у школі. Це був виклик. Бережіть себе і своїх близьких. І нехай біда оминає ваш дім. Що там у них відбувається? Дивись на неї! І все через ваш просто секс! Собача печінка. Що тут у вас, пікнік? Добре, що вона хоч одна вийшла. Зараз би мали тут 4 трупи. Ну ми готові, можеш різати. Я думаю, все буде добре. Всі там будемо, але не сьогодні. Ви по порядку себе. Вітаю. Ви дивитеся «Виклик». Мене звати Світлана Усенко. Сьогодні ми підготували для вас дві нові, неймовірні історії порятунку. Цього разу на небезпечні пригоди перетворилися дружня поїздка за місто та романтична спроба вразити дівчину. В результаті стосунки між усіма героями цих історій пішли шкереберть. Словом, сьогодні ми поговоримо про те, як у критичній ситуації правда завжди перемагає брехню. Слухайте, сьогодні вночі я реально думав, що почався Армагеддон. Так все трусило. Я заснути ніяк не міг. Я помітила. А я завжди так добре сплю, коли дощить. Дощить? Та така гроза була, що мало шибки не повибивало. Послухайте, головне, що ми добре відпочили. Що з грозою, що без. От, блін, телефон забув зарядити. Цієї ж ночі не до того було, мабуть, так? Халепа. Все так погуляв, буревій. Так. Нічого, зараз об'їдемо. Здається, дехто погуляв краще за нас. Та всі ми добряче відпочили. Танюха вон стільки пива випила, що як вийшла вночі у туалет, так кілька годин не поверталася. Я вже і фільм до кінця додивився, і стрічку всю прочитав. Треба ж. А Петя в нас теж виходив покурити. Мабуть, цю пачку викурив. Що за фігня? Господи, Костя! Як ти там опинився? Та хотів вразити тебе. Чого на дереві повис? Промахнувся трохи. Хотів до тебе на балкон потрапити. Звідки ти стрибав? Ось того даху. Придурка кусок. Вразив. Нічого не скажеш. Злізай звідти. Та я не можу. Я застряг. Блін. Я викликаю рятувальник. Ні. Я якось сам. Костю.
зараз із нею. Ого. От халепа. Ну, давай, давай, заводь. Чого вона заглохла? А от цікаво, скільки треба на перекур? Хвилин 5-7. Що-то не починає. Правда, ну за годину ж можна викурити всю пачку. Як ти, вуха не відпали від нікотину? Не відпали. От чого ти чіпляєшся до мене? Кать, ну правда, ну чого ти? Ну вийшла людина подихати повітрям, а ти одразу нападаєш. Я вам Танюхі довіряю. О, будь ласка, бери приклад з людей. Так може дарма довіряєш? Що це таке? Що це? Воно димить? Димить. Від Катюхиних нервів не тільки машина почне диміти. От тебе завжди, як щось погане сталося, Катюха винна. Ти хоч би раз на себе глянув. Рот закрий! Ми вдома про все поговоримо. Так, піду, мабуть, гляну, що з машиною. А я теж піду. Подихаю повітрям. Значить так, додому можеш не повертатися. Доньці скажу, що батько поїхав відрядження. Надовго. Не вперше ж. Катя! Кать! Кать, що з тобою? У тієї жінки не було майже жодного шансу вижити. Напруга у обірваному проводі складала 380 вольт, тож її серце зупинилося миттєво. Не смій! Ти що, Коля, та моя дружина? Немає вже Каті, немає вже Каті! Що ти верзеш? Послухай мене! Там електропровід. Через нього двигун згорів. Напруга проходить крізь машину, йде в землю. Закрий двері! Чекай, я не буду виходити, я тільки подивлюсь. Ніхто звідси не вийде, поки я не скажу. Катя! Ти здурів? Відпусти мене до дружини! Дивіться, машина під напругою. Тіло теж під напругою. Торкнешся його і помреш. Ступиш на землю, помреш. Ми не можемо тут сидіти вічно. Я хочу. Дайте хтось робочий телефон! Дайте телефон! Зараз. Катю. Катя. Катя, невже вона померла? Рятувальна служба 101, диспетчер Носенко, слухаю вас. Щось ти взагалі блідий став. Костя, зачекай. Слухай, треба викликати допомогу. Стій! Мене ж можуть оштрафувати за цей стрибок. Прикольно. І що тепер робити? Не йде. Застряг. Чим ти взагалі думав? Думав, спустишся таки із неба, і я одразу кинусь тобі в обійми? Ні, але це збільшило б мої шанси. Ти реально думав, це спрацює? Сподівався. А це що? Ти приніс? Ти ж в курсі, що у мене є хлопець? Не відповідає. Що за фігня? Кость, може води? Чекай, я зараз. Чекай! Дівчина панікувала, і її дії були нелогічними, і я би сказала, навіть зайвими. Та зрозуміти психологічний стан людини, яка побачила постраждалого з простромленим плечем, можна. Але хлопець слабшав на очах, він втрачав багато крові. І кожна хвилина зволікання з викликом наших рятувальників могла коштувати йому життя. Спіймаєш? Давай на раз-два. Раз, два. Блін, що за фігня? Маш, новенька чашка була. Ти здуріла. Макс, як добре, що ти прийшов, допоможи. Що трапилось? Ти вже півгодини як мала вийти. Скоро фільм почнеться. Тут форс-мажор, подивись. Ха.
А це ще хто? Це Костя, мій однокурсник. Він застряг. То нехай спускається. Він не може. Допоможи йому, будь ласка. Чого це раптом? Як заліз, так нехай і злізає. Ти не зрозумів. Він з того даху прилетів. А квіти його? Кому? Тобі? Круто. Круто. Вже після цієї історії Маша розказала мені, що зустрічалася з Максимом майже рік. Хлопець був із заможної родини, тому балував її подарунками. До речі, та чашка була його презентом. Про те, що дівчина подобається Кості, Маша здогадувалася, але ж він ніколи не говорив про це їй відкрито. Двоє героїв з нашої іншої історії, які потрапили в халепу на дорозі, так само мали свою таємницю, яка могла ось-ось розкритися. Бідна Катька. Вже вона померла. Тань, поки чекаємо рятувальників. Розкажи, до кого ти вчора вночі ходила? Коль, ти про що? Старий, припини, не до цього зараз. То Катя ще знала? А ну кажіть. Ви разом були? Загибла Катерина колись працювала бухгалтеркою у фірмі Миколи. Там і познайомилася з його дружиною Тетяною. Весела та активна Катя була клеєм цієї компанії. А от Тетяна, яка була позбавлена чоловічої уваги, завжди ревнувала Колю. Тому, намагаючись привернути увагу чоловіка, жінка несподівано для себе тієї ночі перейшла межу. Ви разом були? Не починай, Коля. Танюха реально ні в чому не виночиш. І це мені каже мужик, який переспав з моєю жінкою? Коля, не треба. А ти замовкни, поки я вас обох із машини не виштовхну. Ну, слухай, так вийшло. Вийшло? Саме вийшло? Ішов, спіткнувся, переспав. А тепер дивись. Коля! Чим все закінчилось? Я не знаю. Я не міг подумати, що випадковий п'яний секс. Взагалі, це ти у всьому винен. Я? Я? З вами ще розберуся. Сюди! Ми тут! Слухайте, нарешті. Може, вони її ще врятують, а? Ідіот. Раніше треба було про дружину думати. Наш диспетчер вже повідомила місцеву РЕС про надзвичайну подію. І до приїзду підрозділів ДСНС лінію електропередач мали б вимкнути. Але, схоже, тут спрацював людський фактор. І на момент прибуття рятувальників лінія була ще під напругою. Задовбали вже ці брехливі виклики на замінування. Навпаки, раді. Всі живі, нічого не вибухнуло. Краще вже щось робити, ніж машині штани протирати. Чого такий смурний зранку? Наче бузини об'ївся, а? Та він з дівчиною посварився. А, шаршеля фам. Та нічого, помириться. З нею ніколи, це остаточно. А що так? Сказала, не бачить перспектив. Тепер завжди на роботі затримуюся. Життям ризикую. А їй потрібен нормальний, надійний шлюб. Це добре, що зараз з'ясувалось. Правда, Шурик? Я йому так само і сказав. Якби я таке від Наді колись почув, ми б з нею ніколи не одружились. Я так розумію, в кіно ми вже не йдемо. Макс, почекай! Що за образи? Що? Ти ревнуєш?
У мене з ним нічого немає. Ага, тобто він на шару весь цей цирк тут влаштував. Кажу тобі, я нічого не знала, клянусь. Але ж людина в біді, допоможи. То нехай відчепиться, він же повинен знати як. Він вже намагався відчепитися, але нічого не вийшло. Він поранений, йому навіть важко говорити. Ну так викличе рятувальників. Ні, тоді його оштрафують. А як же, хтось повинен цього дурня навчити. Добре, неси ніж, залізу дам йому, а там же хай сам спускається. Чув мене, Карлсон? Макс, ти супер! Вже пізніше Маша зізналася мені, що паніка та відсутність досвіду поведінки в екстремальних ситуаціях затьмарили здоровий глузд. Звичайно, потрібно було викликати рятувальників одразу, як тільки-но вона побачила Костю. Натомість її зволікання призвело до ще більших проблем. Ось, тримай, але зачекай. Що ще? Я підстрюю на землю ковдри та подушки. Раптом впаде! Ти що, не бачиш, чи що? Так, швидко. Перевзуваємось в гумові чоботи. Швидко! То що ти там казав? Я сам винен? Коль, та я не думав, що так буде. Це ж просто секс. Просто секс! Просто секс! А тепер дивись на неї! І все через ваш просто секс! Оля, відпусти його, чуєш? Прошу тебе, відпусти його. Слава Богу, нас рятують. Це нарешті закінчується. Що там у них відбувається? Та що? Мабуть, щось не поділили. Зуб даю барышню. От то, що попереду сидить. А давайте сьогодні без парі, хлопці, такий випадок. Сосна, це 71-ша. Вдалося зв'язатися з РЕС? Вони відключать струм на лінії? Чекай, а Аріша, вона непритомна чи мертва? Здається, вже мертва. Собача печінка. Добре, що вона хоч одна вийшла. Зараз би мали тут 4 трупи. Хлопці, маємо проблему. Електрику не відключать. Чого? А тому, що до районної підстанції підключена лікарня. Якщо вони вимкнуть струм, то реанімація разом з хворими накриється. А у них що там, генераторів немає? А немає. І що нам тепер робити? Я бачу один вихід. Різати провід. Ось твій розряд електрика і знадобиться. Зазвичай ми не маємо права працювати, доки не буде вимкнено лінію електропередач. На щастя, тоді з нами був рятувальник, який вже мав досвід роботи з високим струмом. Він мав відповідний допуск, і ми могли розпочати операцію. Але навіть він мав максимально убезпечити себе, скориставшись діелектричним комплектом. А це гумові чоботи, гумові рукавиці, діелектричні ножиці та гумовий килимок. І це все дуже важливо, тому що місце, на яке постійно діє струм, має електричне поле діаметром до 8 метрів. Все, здається, повинно допомогти. Ти що, всі речі сюди принесла? Зате, якщо він зірветься, то не повинно розбитися. Все, можете різати. Слухай, ти впевнена, що він ще живий? Тримай, ріж. Зламав. От гадство. Все, я викликаю рятувальників. Раніше не можна було цього зробити. Тепер я місяць через тебе ходити не зможу. Алло, допоможіть.
51-й. Сосна. Так, Сосна, це 51-й. Слухаю. Прийміть виклик. Двір будинку на Гоголя, 36. Двоє потерпілих. Один, я так розумію, застряг на дереві. На дереві? Це вже цікаво. Вже їдемо, Сосна. Ну що, хто хотів попрацювати? А? Замовлення виконано. Віть, ну ти зрозумів, розвертаємось. Коль. Я... Вибач. Це було не мене цього. Прикольні у вас емоції. Коль. Так пішла ти. А ти весь у нас такий правильний, так? А ти взагалі можеш згадати, коли востаннє зі мною спав? Не можеш. Я теж. Я взагалі забула, коли почувалась коло тебе жінкою. А вчора так... А що вчора? Нормально ж все було. Нормально? Ми коли в кімнату зайшли, я до тебе притулилася. Ти що? Відвернувся просто. А що мені робити було? Та вже ж точно не лягати під кожного зустрічного. А я й не намагалася лягати. Просто сиділа і плакала. Потім Петя вийшов. Пригостив сигаретою, потім пивом. Я не знаю, як так вийшло. Я просто почувала себе потворною, небажаною. Я мала довести собі, що мене іще хтось хоче, розумієш? А ти розумієш, що на мені весь бізнес. Ти же не думаєш, де взяти гроші. Ти йдеш в магазин і тільки витрачаєш. За всі ці роки я жодного разу не подивився на іншу жінку. В тому то і справа. Ти на мене не дивився. Одного рятувальника було недостатньо для того, щоб евакуювати трьох людей з наелектризованої машини. Можливості дістати провід з-під машини теж не було. Залишався один єдиний варіант, найбільш небезпечний. Рятувальник мав обрізати провід. І це був ризик. Сюди, ми вас викликали. Доброго дня, майор Водолага, ДСНС. Що тут у вас, пікнік? Та ні, я з дерева впав. А, бачу. Схоже на перелом. А, це ви дзвонили диспетчеру? Я. А що за історія з парашутом? Вон там. Командир, ви тільки подивіться. Копати грот мотикою. Хлопці, швидко його знімаємо. Я полізу, подивлюся, як він там зачепився. Я піду за мотузкою допоможу. Швидко, хлопці, швидко. А, яка радість, Майя Григорівна. Привіт, Русланчик. Ну, пригощайся. Люблю вашу випічку дуже. Я кіт сметану. Це ж пощастило вашому чоловікові. Ой, підлабузник. Що тут у нас? Ну, шиночку накладемо, потім його терміново в лікарню. А там гіпсувати тебе дорогенький будемо. Давай. Командир, плече наскрізь пробите. Він у дуже важкому стані. А нічого, що в мене перелом. І чого він туди попхався? Сосна, Сосна, я 51-й, прийом. 51-й, це Сосна, слухаю вас. Нам терміново потрібна швидка. 51-й, прийнято. Ситуація була значно гірша, ніж нам пояснив диспетчер перед викликом. Побачивши його пробите плече, ми усвідомлювали всю небезпеку. Нам треба було його зняти якомога швидше. І головне, не завдати додаткової шкоди. Зовні ми зберігали спокій, але внутрішня тривога наростала щохвилини. Подальший розвиток подій міг стати фатальним для нього. Подумати тільки. Наше життя залежить від...
одного шматка металу і кількох шматків гуми. Блін, я доньці скажу. Правда. Що мати була б жива, якби її тато не зваблював чужих жінок. Забув. Можна подумати, що, ти ідеальна. За 8 років шлюбу я жодного разу не глянув на іншу жінку. А вони на мене вішалися. І дуже навіть. Ні у відрядженнях, ні на корпоративах. Тепер розумію, що дарма. Можу сказати, що вона приїхала до родичів. Ти ще здурів? Потім щось вигадає. Вона вже доросла дівчинка, треба сказати їй правду. Ну що там, людина-паук? Справи кепські. Дуже йому погано. Схоже на больовий шок. Весь блідий. Зрозуміло. Ти його закріпи там обережно. А ми з Валіком будемо тягнути мотузку. Валік, іди до мене. Ну що, ми готові? Так. Оп. Помаленько. Тримаємо? Так, є. Гришо, тільки я тебе дуже прошу, обережно. Перестань, я тебе прошу. Як казала моя бабуся, всі там будемо, але не сьогодні. Готово! Шурику, ну ми готові, можеш різати. Зараз. Майя Григорівна, він говорити не може. Скільки вдихів підряд він зробив? 5. Погано. Доторкнись йому до ребер, але дуже обережно. Схоже, у нього легені пробиті. Потерпи ще трохи, зараз тебе спустимо, буде легше. Хачейський! Що тобі пір'я в роті поросло? Ти що, зібрався з ним політичну ситуацію в Україні обговорити? Ріж давай! Здавалося, все буде просто. Та зламані ребра означали ще більше проблем. Тому що уламки кісток можуть пошкодити легеню і викликати дихальну недостатність. У разі пошкодження внутрішніх органів є ймовірність внутрішньої кровотечі. Ну що там? Зараз ріжу. Помаленько. Давай, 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 ми готові, давай. Спускаємо. Так, пішли, пішли, пішли. Боже, бідний Костя. Я тепер себе буду винна весь час почувати. Цей придурок сам винен. А мене тобі не шкода? Макс. Куди, звичайно. Але в тебе тільки нога, а він може померти. Ну так, він же в нас герой, романтик, принц на білому парашуті. Він налажав, а побачення зірвалося в мене. Як тобі не соромно. Знаєш, скільки в тебе таких побачень ще буде? А в нього? Виявилося, що у хлопця пробита легеня. Наш парамедик надала всю необхідну домедичну допомогу. Та ситуація ускладнилася тим, що швидка
застрягли у заторі, а життя хлопця ще досі було під загрозою. Скажи мені дещо. Ти пам'ятаєш наше перше побачення? Ну, звичайно, ти втекла через годину. Я тоді подумала, ти зовсім не те, що мені потрібно. Знаю, я тобі телефонував, ти не брала слухавку. Я хотіла тебе ігнорувати. Але зранку побачила букет квітів на балконі. І вирішила дати тобі ще один шанс. І подумала, як це романтично. Залізти по дереву на балкон, щоб потішити мене. Але ж лазити по деревам – це не твоя стихія. І на що ти натякаєш? Скажи, які це були квіти? То це був не ти. Яка ж я дурепа. І коли я тобі про цей букет говорила, ти промовчив. А що я мав сказати? Що я поняття не маю, що це за букет? Взагалі, мені було по барабану на це. Так ти ще й брехун. Я можу чимось допомогти. Поговори з ним, щоб він в свідомості був, поки швидка приїде. Костю, ти як? Ти, головне, тримайся. Швидка вже скоро буде тут. Я хотіла тобі сказати. Тобі вдалося мене вразити, це точно. Заради мене ще ніхто нічого подібного не робив. Я навіть і подумати не могла, що хтось спуститься із неба або покласти квіти мені на балкон. Нехай це все так по-дурному закінчилося, але це все так романтично. Це не яке-небудь. Пішли в кіно. Костя, скажи, той букет на балконі декілька місяців тому, це був ти? Чому ж ти раніше не сказав? Якби я тільки знала. Вибач мене. Схоже, що на той момент Маша вже остаточно все для себе вирішила. Натомість герої нашої іншої історії ще не здогадувалися, як ця ситуація змінить їхні стосунки. Бо на той момент для них головним завданням було просто вижити. Увага в машині! Зараз ми відчинимо двері! Ваше завдання – виходити якомога швидше, але обережно і по черзі. Зрозуміло? Зрозуміло. Давай! Спокійно. Танюх, давай ти перша. Добре, піду перша. Іди вже давай. Тільки тримай. Тримай. Врешті. Боже, що ти в біса на кой? Блін, вибачте, я на нервах. На нервах. Удвох бігом на безпечну територію. Швидше! Коль, ти тримайся. Та бігом давайте. Сюди. Так. Сюди. Пішли. Не панікуйте, все буде добре. Спробуйте розблокувати двері. Сучасні автомобілі наповнені різноманітною розумною електронікою. Це робить їх більш комфортнішими і, як правило, безпечнішими. Але у випадку з електричним струмом це може погіршити ситуацію. Всередині автомобіля щось коротнуло, згоріло і все. Наприклад, не вмикається чи не вимикається сигналізація,
або ж не розблоковуються двері автівки. І такі проблеми можуть статися щомиті. Саме через це водій авто знову опинився у полоні власної машини. Тільки везіть дуже обережно. Кожна яма на дорозі ще більше може пробити його легеню. Костя, я дізнаюсь, куди тебе відвезуть і приїду до тебе, можна? Маша, я тебе кохаю. Ромео, маску одягни. Ти, головне, одужуй, зрозумів? Потім поговорите. Можна їхати? Цей потерпілий був нашим 24-м романтиком за останні півроку, який хотів привернути до себе увагу, а потрапив у халепу. Тож навіть у кареті швидкої лікарі не були певні, що він у безпеці. Поки вони їхали до лікарні, там вже готували реанімацію. Головне було – довести його живим. Опа, бери водичку. Давай, давай, давай. Ага. Електрику в машині пошкодило, мабуть, ще коли за провід зачепилися. А далося взнаки лише зараз. Скажіть йому, нічого не загрожує. Я думаю, все буде добре. Так, ви не хвилюйтесь, Гріша професіонал, щось придумає. Та твою ж дивізію! Оля! Давай, наперед, тільки обережно, тут скло. Давай, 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 дорогий, давай. О, молодець, все. Ходімо, ходімо. Все буде добре, давай. Прийняв. Опа, давай, давай. Ух ти. Чуть-чуть, ще трошки. Давай сюди. Опа. Рідненький мій. Вибач мене. Вибач. Вибачте, вибачте, відійдіть. Відійдіть, будь ласка. Як ви? Все добре? Дихати нічого не заважає? Наче все добре. Жодної подряпини. О, все так, майстер-клас. Дякую. Давай, Владе. Там треба ще загорання ліквідувати. Окей, все зробимо. З даху стрибнув. На такій висоті розбитись, розплюнути. Ну, чим думав, а? Цікаво, де він парашут узяв. Шурик, ти як дитина, звісно, в інтернеті. І багато ви таких стрибунів за свою службу познімали, а? Ну, за весь час. 50-ок буде, навіть більше. А. Хоча в межах міста це вперше. Звісно, потрібно було б на цього романтика-стрибунця до поліції заявити. Руслан. Команда, можна треба. Ну, та чого ви, що, стукач? Розумію, молодість, сам був такий. Ти ж з даху, на парашуті. Шпачинський, ти обладнання зібрав? Ну, так а з цим що робити? Та дуже віддамо. Якщо на весілля запросять. Покоя, хлопця! Опа! Давай, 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 Шурик, давай.
Так. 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 Дякую. Ну що, в лікарню генератор привезли, підключили. Електроенергію вимкнули. Сказали часу стільки, скільки треба. Так... Починай. Окей. Микола так і не пробачив Таню. За два місяці після тих подій пара таки розлучилася. А Тетяна ще довго звинувачувала себе у смерті Катерини. Так само, як і Петро, який тепер виховує доньку самостійно та щотижня вимолює пробачення у дружини на її могилі. Маша покинула Максима і тепер зустрічається з Костею. Щоправда, взяла з нього обіцянку – ніколи не ризикувати собою заради романтичних жестів. Ви дивилися «Виклик». Бережіть себе і своїх близьких, і нехай біда оминає ваш дім. Таня! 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 Блін, блін! Малою кров'ю. Язик ще більше набряк. Так, взяла рацію і відповідаєш. Якщо вітер за декілька хвилин не зміниться, куля сяде на воду. Разом з дівчинкою. Сьогодні ви побачите дві унікальні операції по рятунку дітей. У світі подібні випадки траплялися лічені рази, тому як саме діяти за таких обставин не прописано в жодній інструкції. Ви дивитеся «Виклик», мене звати Світлана Усенко. Обидві історії, про які я розкажу вам сьогодні, змусили хвилюватися навіть досвідчених рятувальників. Да. Класний в мене вийшов день народження, нічого сказати. Аля, ну не дуйся ти. Ну, не дуйся. Ну, хоче дитина до табору, ну нехай їде. Їй лише 13 років. Цілих 13 років. Вже доросла. Нормально. Нічого не нормально. Ми збиралися усі разом їхати до Туреччини, як завжди. Щодо Туреччини, слухай, в мене тут накльовуються два рейси. Можна нормально підзаробити. Ти хочеш сказати, що цього року ми на море не поїдемо? Та ні, спокійно. Я в рейси, Тоня до табору, ти до Туреччини. А? Я за. Це круто. Так, ми можемо спуститися? Аля, ну давай, може, не будемо псувати день народження. Послухай, все нормально, все прекрасно. А зараз сядемо і кожен піде і буде робити те, що хоче. Окремо. Так, давай, спускайся. Кошик, прийом! Чому пішов на зниження? Маршрут скорочено за бажанням клієнта. Будь обережний, вітер піднімається. А я опускаюсь. Кінець зв'язку. Хет, бешкетник. Тато! Тато! Хочу з тобою. На машинку. Микито, що таке, що трапилось? Давай. Де тато? Ні, давай. Кашу доїж. Не хочу кашу. Татко, зайнятий. Зараз. Ось тобі планшет. Подивишся мультики. Давай, я тобі
Не хочу, Мутик, хочу з татом на машинку. Тато зайнятий. Кажу тобі, не турбуй його. На, краще соку випий. Давай. Все. Так. Все нормально, бабуся все владнала. От і чудово, тримай. Давай. Запам'ятала чи ще раз пояснити? Та що там пам'ятати? Натискаєш кнопку та й все. Угу. Так, хвилиночку. Так, хвилинку. Волосся. Ну, так. Мам, ну все, ну все, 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 все. 3, 2, 1. Поїхали. Привіт моїм підписникам! Це я з вами Антоха. Отже, я закінчив свого звіра. 2 місяці в гаражі він готовий. Знаю, що хтось із вас уже пустив слину, але я одразу попереджаю, що цього звіра я не продаю, а сам буду їздити і сина буду катати. А зараз починаємо тест-драйв. Поїхали! Пепе! Зараз, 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 зараз. Пепе! Що в тебе? Блін. Ма, вирубай. А ну, відкрий рота. От як відчуває. Твоя дзвонить. Поговориш? Так. Ну покажи, покажи, бабуні, покажи. Шш, будь ласка, потерпи декілька секунд, чи добре? Декілька секунд. Ой, боляче. Натік, привіт. Аля, слухай, ну, може ти передумаєш, а? Ну, у нас іще час залишився. Ну, давай не будемо псувати день народження. Тим паче, я тобі так довго готував цей подарунок. Дякую тобі за цей подарунок і за день народження. Вибачайте, починаємо посадку. Тримайтесь міцніше. Підстрахувати! Вітер боковий! Я впораюсь. Де Тоня? Вона там! Що робити? Що робити? Таня! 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 Рацію! Що? Що сталося? Тоня! Тоня, це я, пілот! Прийом! Тоня, натисни кнопку на рації! Алічка, вони зараз у всьому розберуться. Все буде добре. Не чіпай мене. В чому вони розберуться? Все буде добре! Вона там сама! Це чортова куля! От я з ними зараз поговорю, от я їм покажу. Що ти розберешся? Та зачекайте ви! У вашої доньки мобільний є? Спробуйте набрати. Пам'ятний для нас виклик. Повітряна куля із дитиною у небі. І справа навіть не у висоті. Зараз поясню. Куля без підживлення гарячим повітрям нікуди не дінеться. Вона підніметься на 300-500 метрів, а далі почне повільно знижуватись. І тут з'являється реальна небезпека. Одна річ – кошик сяде у поле, інша – на високовольтній лінії або воду. У нас нема вихідних. Боєць захворів і мене поставили на заміну замість нього. Все, давай, я більше не можу говорити. Завтра зранку буду вдома. І я тебе. В районі села Хотянівка повітряна куля піднялася в небо без пілота. В кошику лишилась дитина. 91-й, ви найближче до постраждалих. Прийміть виклик. Прийнято, Сосна. Скільки років дитині? 13. Зв'язок із нею поки не встановлено. Зрозумів. Костя, давай розвертайся. От така наша робота, прошу.
Не встигли з одного виклику повернутися, вже їдемо на інший. Повітряна куля? От так виклик. Не часто з таким працюємо. Сосна, це 91-й. Як нам зв'язатись з пілотом повітряної кулі? Прийом. У пілота є рація. Зараз повідомлю частоту. Прийнято. Дмитре Тимофійовичу, можна спитати? Ну, спитати можна. А це правда, що ви ще в Афгані служили? Правда. І як там було? Страшно? Блін, твої, дивися. Диви, яка тягнучка. Це надовго. Костя, вмикай мигалку. В Афгані хлопці було не страшніше, ніж зайти у вогонь, щоб рятувати життя людини. Натік, в нас тут все добре, так, нам весело. Ну все, бувай, бувай. Не забудь, малого скоро погодувати треба. Не забудемо. Тільки не солодощами, те, щоб і твоя мама їх не давала. Натік, в нас тут все чітко. Добре, і не сади в гаражі, краще на річку підіть. Так і зробимо. Ну все, бувай, цілую. Па-па. На річку. Як мені тепер з тобою на річку піти, а? Ма, а може цей? Якогось лікаря треба покликати, а? Якого лікаря? Самі розберемось. О, Господи, і як же ти його туди умудрився запхати? Блін! Наташа прийде, вона мені голову відкрутить. Та до біса твоя Наташа, що ти її боїшся, як мала дитина? Тут не лікаря. Тут до рятувальників телефонувати треба. Алло. Так, дуже рідкісний випадок. І от як це відбувається. Дитина максимально просовує язик в пляшку і при цьому всмоктує повітря. В пляшці з'являється вакуум, і язик намертво притискається під тиском. Його дуже сильно роздуває, і це становить реальну загрозу диханню. При цьому просто розбити пляшку – не варіант, адже уламки можуть сильно пошкодити обличчя дитини або дуже сильно її налякати. Може, вона там зомліла? Мало ймовірно. Куля підіймається повільно, висота не дуже велика. Тато? Тато? Доцю! Доцю! Як ти там? Ми тебе врятуємо, чуєш? Тоня, чого ти в рацію не відповідаєш? Вона високо висить. Бідна дівчинка. Тонь, послухай. Треба, щоб ти її дістала. Навіщо? Щоб ти постійно була на зв'язку. Цю, так я видала мою трансляцію. Можете зайти до мене на сторінку. Тоня! Тоня, це дядя Денис. Той, що в машині їхав. Тоня, ми за містом, тут немає інтернету. Якщо ти будеш говорити в рацію, ти завжди будеш на зв'язку. Зрозуміла, Тоня? Що ви з нею панькаєтесь? Так, взяла рацію і відповідаєш. Зрозуміла? А потім за... Вися в куточок і сиди. Зрозуміла? Не чую. Відповідай. Що, виховувати будете? Та ні. Мені є кого. Хоча лаяти дітей при чужих – дурна звичка. Навіть якщо є за що. Так, синок? Тоню, відповідай. Що за дитина? Все на зло робить. Поведінка Тоні була цілком зрозумілою. Класичний підлітковий протест на тлі конфлікту із матір'ю, яка вважала, що дітей слід тримати у тісних лищатах. А от ситуація з Антоном, батьком хлопчика, була діаметрально протилежною. Його матір Валентина виховувала хлопця сама і присвятила йому все життя. Мамин син не знав ні в чому відмови. Можливо, саме тому у свої 26, вже маючи дружину і сина, він досі ніде не працював. Втім, Валентина не бачила у цьому проблеми і, щоб бути ближче до любого сина, навіть оселилася неподалік.
Полковник Люта, ДСНС, а ви? Антон, батько дитини. Угу. Він там, проходьте. Добре. О, нормас, а? Цікавишся? А? Можемо потім поганяти. Та ні, чувак, я більше на серйозних машинах спеціалізуюсь. Хоча, в принципі, я б і на цьому коні поганяв би. Серйозно? Ну. Та без питань, чуєш? Батько! Покажіть, де дитина. Хлопці, ви поки лишаєтесь тут, щоб налякати малого. Окей. Туди. Та тут ти у нас справжній козак. А ми думали, маленький хлопчик. Привіт. Ти дихати можеш? Буде добре. Все буде добре. Потерпи. Зараз будемо тебе звільняти, козаче. Язик сильно набряк. Пляшку просто так не зняти. Мам, мені здається, що це все так добре не скінчиться. Заспокойся, котику. Все буде добре. Видихни вже. Ну, тобі легко казати. А Наталка мене як побачить, вона з мене шкуру здере. Та що ти так боїшся тієї Наташки? Ти ж мені командир. Чуєш? Все. Все, шановний. Ви і самі спробуйте заспокоїтись і якось відволічіть увагу сина. Батьки часто в екстремальних випадках діють хаотично. Вони сильно панікують і навіть в елементарних ситуаціях, коли дитина отруїлася, обпеклася або навіть давилася, не знають, що робити. Це стрес для всіх. Тому сімейні сварки на викликах – це звична історія. Микит, бачиш пальчик? Тебе що папа робить? Ідіть краще до наших хлопців. Що робимо? Спробуємо обійтись малою кров'ю. Зараз мащу язик вазеліном, зачекаємо кілька хвилин, а потім стягнемо пляшку. Давай. Подивися. А це мазь. Зараз я намащу нею тобі язичка. Так? Не бійся, вона не пахне і смаку немає. Понюхай. Спробуємо? Давай. А потім пляшечка піде як по маслу. Ти чув такий вислів? Угу. Як по маслу. Угу. От чудово. Ну, а тепер спробуємо дістати. Все. Ми нічого не робимо. Все. Ну що? Малою кров'ю не обійшлися. Бачу. Тоня, натискай кнопку, кажи повне речення. І тільки потім відпускай. Чуєш? Зрозуміла? Прийом. Так, зрозуміла. Щоби натискати. Так. Натискай і тримай, поки говориш. Прийом. В мене все добре. Кінець зв'язку. Ще кривляється, ну? Тоня, молодець. Будь на зв'язку. Говорить командир аварійно-рятувального загону. Моє прізвище Лиховій. Прийом. Чуємо вас. Я Захар, пілот повітряної кулі. Так, ми рухаємось дуже повільно. Можемо не встигнути до місця посадки. Ви очі, передайте нам параметри польоту, я спробую прорахувати місце, де куля має приземлитися. Прийом. Не зрозумів, повторіть. Мені прорахувати прийом. Ні, я сам. Так надійніше. Наші хлопці, можна сказати, випадково отримали той виклик. Їхня машина була найближчою до місця пригоди. Але якщо хтось вірить у долю, то це була саме вона. Командир відділення у минулому був десантником, за плечима десятки стрибків із парашутом. Він, як ніхто інший, розумів ситуацію. На жаль, всі її ризики також. Вітер південно-східний. Прийом. Вітер південно-східний. Зрозумів. Блін, ми так будемо тягнутися до завтра. Паша, подивись там якусь іншу дорогу. Вже цим займаюсь. Так, дивись. Тут бери трохи праворуч. Там дача у моїх батьків, я тут кожну стежку знаю. От туди. Угу. Молодець, сержант. Слухай, а чого тебе музикантом називають? У мене мама піаністка, і батьки хотіли, щоб я теж музикантом став. Але я свій вибір зробив сам.
правильний вибір. Хорош, ай хорош. Ага. Тут рульова рейка від корейця. Ага. А рама зварювалася з труби діаметром 40 мм. І що, взагалі, скільки труби пішло? Всього-навсього 20 метрів. Ну так, сам і все сам придумав, сам зробив. Так. Так? Ні, ну спочатку зробив 3D-модель, а потім всі деталі зібрав. А ну і яку швидкість набирає? 50 км. О! Що? Тут ще 40 запасу є. Ні, ну для міста нормас. Хочеш спробувати? Серйозно? Так, сідай. Окей. Макар, взагалі ми сюди на виклик приїхали. Ну, може, поки вони там, я тут. Дивись. Не можна. А в тебе там син страждає. Нарешті прорвалися. Ну що там, Дмитре Тимофійовичу? Розрахував приблизне місце посадки повітряної кулі. І що? Ну що? Якщо вітер за декілька хвилин не зміниться, куля сяде на воду посеред водосховища. Це погано? Куля намокне, заважить на тонну. Потім переверне кошик і потягне його під воду. Разом з дівчинкою. Отож бо. 30 років тому біля узбережжя Австралії трапилася подібна надзвичайна ситуація. Повітряну кулю віднесло від берега на 40 кілометрів. Після удару об воду із кошика випали туристи. Вони панікували, кричали, плуталися у стропах. На щастя, і пілот, і пасажири вижили. Утім, тоді у розпорядженні рятувальників було 2 катери, 1 гелікоптер. Наша ж ситуація була значно гіршою. Тоня! Тоня, ти мене чуєш? Так. Це підполковник Лиховій Дмитро Тимофійович. Тонечка, ну скажи мені, а чим ти займаєшся? Ну, тобто, які в тебе інтереси? Ну, окрім школи, звичайно. Ходжу на танці, англійську, математику. А, ну це добре. А басейн? Ні. Але якщо ви хочете спитати, чи можу я плавати? Можу. Ми кожен рік в Туреччину літаємо. Ну ні, що ти. Зараз купатись, вода холодна. От що. Скажи, а хочеш стати справжнім пілотом повітряної кулі? Супер! Це не складно? Він що, не розуміє, що вона ще маленька дівчинка? Як вона може керувати кулею? Та він врятувати її хоче. Якщо Тоня зробить це правильно, куля підніметься і зможе перелетіти водосховище. Рятувальники хочуть виграти час, щоб дістатися до місця приземлення раніше за кулю. Я тебе навчу. Ти, звичайно, не просто, але ти дівчинка розумна. Ти зможеш. Ти казав, у тебе 2 рейси накльовується. А куди? Коли? Слухай, це зараз до чого? А до того! Тихесенько! Тоня готова. Вона спробує підняти кулю. Голос дівчини був спокійний, впевнений. Ми розуміли, що вона не панікувала і вела себе адекватно. Була лише одна проблема. Навчитися керувати кулею справа непроста. По телефону тим паче. На щастя, дівчина вела онлайн-трансляцію. Домовилися так. Вона показує на камеру механізм пальника, ми керуємо її діями. А що ви збираєтесь робити? У вас є якийсь план? Краще заспокойтеся. Випийте заспокійливо. Водички можете випити, навіть вина. Майя? Ти чо? У тебе є голка з катетерами? Звичайно, тобі навіщо? Діставай. Добре, що ти про вино згадала.
Це був наш план Б. Згадався один секретик зі студентського життя, коли необхідно було відкоркувати пляшку з вином, а штопора під рукою не було. Ми брали великий шприц, встромляли голку між короком і горлом бутилки, різко наповняли пляшку повітрям, і від того корок вистрибував сам. Як я могла забути? Я ж читала про цей метод! Метод, як відкрити пляшку з вином? Ні. Так американські парамедики визволили язик дитини з пляшки. Потім лікар ще статтю написав в журналі. Схоже, хтось з цих медиків жив у наших студентських гуртожитках. Не виключено. А наша вам голка? Це ж дитина. Що ви збираєтесь штрикати? Так. Заспокойтеся, не хвилюйтеся. Ми нічого штрикати не збираємося. Ми хочемо за допомогою голки з катетером запустити повітря в пляшку. Все. Я буду дуже обережною. Мам, Наташа дзвонить. Що робити? Та знов твоя Наташа. Не бери. Та як не брати? Не бери, сказала. Якщо вона щось запідозрить і цей прийде додому? Не бери. Та береш ти трубку. Що за дітка відбувається? Чи, так, стоп. Ви хто? Пропустіть, я мама. Мама, окей, з вашим сином працюють професіонали. Так. Давайте, я тільки без паніки, окей? Я тебе колоти голочкою не буду, чесно. Давай. Зараз, мама. Так і знала, що щось відбувається. Де Микита? Микита, сонечко моє. Сонечко, синочко. Наталя, дружина Антона, тримала невелику продуктову крамничку неподалік їхнього будинку. Виявилося, що того дня до її магазину зайшла сусідка, яка побачила машину рятувальників біля двору і запідозрила лихе. Що вже, сік не можна дитині дати? Не можна. Там цукру вагон, я казала про це мільйон разів. І вам? І сину вашому. Я свого сина сама виховала. І подивись, якого. Бачу. А ти чого стоїш ніби святий? Я ж тебе просила. Не колупайся в гаражі, будь з дитиною. Наташ, ну я типа цей. Не треба. Знаєш, набридло. Хочеться розійтись з тобою і жити по-нормальному. Мам. От тільки не треба нам погрожувати. Так, а ну тихо. Язик ще більше набряк. Я боюсь малого вколоти просто. Майя. Зробилось так. Я тут. Що ви робите? Я не можу. План Б не спрацював. Та і не завжди рятувальник має план С. І от настала дуже тривожна ситуація. Язик хлопчика розбухав. Дихав він це тяжче і тяжче. Що ж таке, ну? Що там, Дмитрий Тимофійович? Тоня вислала посилання на трансляцію, я щось не можу зайти. Ну от, просить реєстрацію. Слухай, в тебе є? Так, звісно. Скинь ти мені це посилання. Угу. Я скинув. Так, хвилиночку. Опа, є. Тоня, це рятувальники. Ми тебе бачимо. Далі тут. Тоня! Тонечка! А піднеси свій телефон до того пальника, з якого вогонь йшов. Дивіться, бачите? А, так, бачу. Та що таке? Та чорт, ну нічого не видно. Ну, спробуй. Немає покриття мережі. Треба назад, там де зв'язок був. Костя, давай назад. Давай. Ще. Стояти є. Тоня, ти мене чуєш? Так, чую. Тоня, бачиш той важіль, який під пальником? Треба його плавно натиснути. Ну ніби кран упух. Розумієш? Давай.
куля піднімається вгору. Так. Ви молодець. Є. Поїхали. Розумна у вас дочка. Ти чого? Треба розбивати пляшку. Молоточком. Чук і все. Піде повітря, а горлочку пляшки охайно знімемо. Макаро, ти перегрівся чи що? Та... А скло? Воно ж поранить дитину. Ні. Я проти. У мене є інша ідея. А можна зараз без твоїх ідей? Ні, не можна. Почекайте, я швидко. Скоро все минеться. Потерпиш, зайчик. Трохи вщух. Вже 10 метрів за секунду. Як почули, прийом. Зафіксував 10 метрів за секунду. Було 12. Ну що? Можете визначити тепер, де приземлиться? Зараз. Так, лінії електропередач немає. Ну, це вже добре. Нормально. Сяди за селом. Сосна, 91. Надійшли швидку. Ведіть її за нашою точкою геолокації. Як зрозуміли? 91. Вас зрозуміло. Так. Куля повинна сісти на південь за селом. Там поля починаються. Вони побачать. Ми вже їдемо туди. Відбій. Твою дивізію. Що сталося? Що? Мабуть, комсо пробив. Фу, ти йокали мене. Та що за день сьогодні? Нічого, зараз ми швиденько. Встигнемо. Паша, степ думкат. Я що зрозумів? Задача яка? Треба запустити повітря в пляшку, так? Угу. Це можна зробити без молотка. А це в тебе свердло під скло? Ні, ну, ні? Не зовсім. Не зовсім. Це під кахель. А це кахель? Але я бачив багато відосиків. О, сорі, чувак, ти відосики бачив, все. І я знаю, як ним треба продірявити скло. Та, чувак, це ризик. Бо як вони... Буде свердлити, утвориться скляна пудра. Малий може її вдихнути. Ну, так, який із двох варіантів безпечніший? А? Послухайте, ви що, гадаєте, що я своєму сину гірше бажаю? Так досить! Так це декілька секунд, я скажу, що він не вдихав. Та я 100 разів це робив, ну! Ти вже зробив! Може, досить на сьогодні? Антоша діло каже, а ти ніколи в нього не вірила. Мам, помовч! Ну що скажете, а? У мене все готово. Слухай, Юль, давай спробуємо. Тільки потрібна вода, щоб змивати скляну пудру. Хорошо. Давай по воду. Ризикуємо. Ми довірилися батькові хлопчика, тому що і наш план не був ідеальним. Судячи з усього, той парубок розбирався в слюсарній справі. Ну, я вам так скажу, йому, як батькові, було важливо це зробити. Хлопці, давайте швидше, можемо не встигнути. Зараз. Пару болтиків лишилось. Готово. В машину, швидко. Тоня, куля приземляється. Будь уважна, не тримайся руками за шланги. Чуєш? Так, я знаю. Це шланги від газових балонів.
Я вже прочитала, як поводитися при професці. Моя дівчинка. Як згрупуватись, знаєш? Так, я знаю. Треба впиратися ногами в стінки кошика у напрямку руху. Диви, яка розумна. То тепер ти зрозумів, як мені важко з тобою. Ви не хвилюйтеся, я норм. Так, ну я готовий, давай, тепер ти. Поїхали. Синку, не дихай. Ну що, як насадочка? Влад, помовч. Ще трохи. Ну, от і все. Так, відходь. Майя, знімай. Так, Микитусю, я зараз знімаю. Бережненько. От і все. Скінчились страждання. Ну так. Давайте, хлопці. Нормас. Грінь, а ти нічого так класно пляж потримаєш. Але на тачці ганяю я. Потрібна госпіталізація. Мамо! Ні-ні-ні, я дитину нікуди не відпущу. Ви мама? Так. Поїдете з нами. Ні. Слухай, Наташа, вони краще знають. Вибач, він вибіг на секундочку. На яку секундочку? Наташ! Ну от як з такою невісткою нормально розмовляти? Заторкала вона мого Антошу зовсім. Я вам дещо покажу. Ось. Це моя невістка. Пощастило. У нас спочатку були такі ж проблеми, як і у вас. Я вважала, що синові дуже не пощастило. І як вам вдалося її переробити? А ніяк. Я себе переробила. Я усвідомила, що син мені більше не належить. У нього своя родина, у мене своя. І відпустила. Легко сказати. Я ж його сама виховувала. І в мене більше нікого немає. Ви його не втратите. Ви просто повинні дати йому можливість самому влаштувати своє гніздечко. Ви подумайте. Інакше, або він на все життя залишиться маленькою дитиною, або просто зненавидить вас. Ну що там? Тиск у нормі. Пульс чудовий. Вона взагалі молодець. Ну що, музикант, хороша робота. Вчасно зорієнтувався, коли кошик потягнула. Майже як Біггі. Хто? Гена Клименко. Та що я? Це ви тут все розрулили. Був радий з вами попрацювати. Для мене це велика честь.
вже скажеш, хто ця Дашуля? Я просто не хотів тебе засмучувати. Так, звісно. Що в тебе з нею? Чому вона так цікавиться твоєю відпусткою? У мене погані новини. Звісно. Віталій працював далекобійником. І всі ці роки з самого народження Тоні забезпечував родину сам. Останнім часом, з початку карантину, справи йшли погано. Замовлень на нові рейси не було, а всіх водіїв відправили в безоплатну відпустку. Колеги дали Віталію номер тієї самої Дашулі, логістки компанії з перевезень. Дівчина підібрала для далекобійника хороший рейс. Саме тому він і запропонував дружині поїхати у відпустку самій. Ну, як тобі ще довести? Нічого в мене з нею немає. У нас просто проблема з грошима. Мені треба ще більше працювати. Вибачте. Так. Щось не так з Тоною? А ні, з нею все добре. Воно чудово тримається, ось що. Ви простежте за неї в ці дні. Якщо жахи буде сниться, чи там тривога з'явиться, звертайтесь. У нас є психологи, які допомагають з післястресовою реабілітацією. Дякую. Аль, я до Тоні піду. Дякую вам. Скажіть, якщо ми можемо якось віддячити? Віддячити? Можете. Ви от що, перестаньте сваритися з чоловіком. Хоча б заради доньки. Вона в цій ситуації повела себе дуже сміливо, але вона дитина. І потрібна ваша підтримка. Ну то що, домовились? Ну, дядь, нормас тачка в тебе. Все. Поїхали. Дякуємо. Спасибі. Що ми? Пішли пообідаємо? Ні, я до себе. Ти чого? Ти що, образилась на Наталку? Та перестань мене охолонити, що хіба її не знаєш, ма. Та все нормально. Я пізніше зайду. Мам! Моя маленька дівчинка. Я доросла. Ой, моя маленька доросла дівчинка. А може все ж таки поїдемо у відпустку разом? Нехай навіть по Україні, але ж головне – удвох. Удвох? Так. Ти ж до табору поїдеш. Вау, піду дівчатам напишу. Як же швидко вона виросла. Згодом Аліна та Віталій поїхали разом на турбазу, де відпочивали ще студентами. Аліна хизувалася фотографіями з відпустки у соцмережах. А Тоня раділа за батьків, розглядаючи ці світлини на відпочинку у таборі. Мати Антона, Валентина, більше не навідується до сина та невістки без попередження. Схоже, та ситуація змінила і самого хлопця. Він створив онлайн-магазин, через який отримує замовлення на свої саморобні авто. І непогано на цьому заробляє. Ви дивилися «Виклик». Бережіть себе і своїх близьких. Нехай біда оминає ваш дім.